Вітаю! В етері «Суспільне мовлення Запоріжжя». Це спецефір «Теми дня». Протягом 3 годин говоритимемо про земельну реформу, якою вона буде. Водночас у цей час в уряді триває урядовий прес-марафон. Урядовці, народні депутати, високопосадовці будуть відповідати на запитання журналістів. Тож ми будемо робити включення у студію. Стежте за нашим ефіром. Долучайтеся, будь ласка, до нашого ефіру протягом 3 годин. У нашій студії будуть представники агрокомплексу Запорізької області, політологи. Будемо обговорювати земельну реформу. Залишайтеся із нами протягом 3 годин. Наразі у нас у студії, я вітаю, це Катерина Луценко, депутатка Запорізької обласної ради, заступниця голови ради Запорізької обласної спілки роботодавців «Потенціал» з питань агропромислового комплексу. Добрий день, пані Катерино. А також Костянтин Денисов, кандидат економічних наук, викладач кафедри міжнародної економіки Запорізького національного університету. От зараз, я так розумію, що представники агросільськогосподарського комплексу Запорізької області також сьогодні поїхали до Києва. Пані Катерино, можете розказати, от під Верховною Радою тривають протести, що вимагають? В першу чергу я би хотіла сказати, хто представники яких організацій аграрних поїхали на цю зустрічу. Сьогодні було об'явлено буквально мобілізація всіх аграріїв, які не безразличні к судьбі своєї країни, к судьбі землі, яка принадлежить народу, а не отдельной группе людей, которые заинтересованы сегодня ее вынести на распродажу. Ведь закон про обег земель сельскохозяйственного предназначения – это не только продажа земли, это тут и процесс дарения, это передача в наследство, это и обмен. Но сегодня почему-то выносится на первый план только продажа земли. Поэтому мы очень обеспокоены тем, что сегодня можно в целом страну обезземелить, ввязать ее в долгосрочное противостояние. И мы хотим донести правительству Украины, что есть еще люди, которым не безразлично. Туда уехали фермеры, односибники. Аграрный союз мобилизовал максимально всех, кто относится к среднему и мелкому бизнесу. И поехали просто селяне, рабочие, которые против продажи земли именно в таком формате, как сегодня выносится в этом законопроекте, который вы уже назвали. Но, к сожалению, были организованы и техника, и шла на Киев, но на подступах к Киеву остановлена была абсолютно вся сельхозтехника. Почему-то в развитых странах, мы видим, как вот Голландия, Германия, да во всех странах развитых, когда селяне с чем-то не согласны, им дается право показать свой протест в таком виде, как они его представляют. А у нас та враждебная власть, которая была до этого Януковича, не допускала таких вот оплошностей, как сегодня. Сегодня организовали настоящую бойню под Верховным Советом. У нас, до речі, є це відео, ми, я думаю, можемо його зараз показати. Це його нам надав Віктор Грищук, представник громадської організації «Аграрний союз України». От протести, які тривають під Верховною Радою сьогодні зранку, давайте подивимося. І зараз ми можемо подивитися вночі, як не пускали те, що ви говорите, з технікою їхали також з протестами. І там інтерв'ю дала народна депутатка Юлія Яцик, я так розумію. Так, це також відео нам надав Віктор Грищук. Зараз Провірили обыск без собаки. Спочатку посмотрели, оцінили все, составили пояснення. Далі ждали ще час, поки приїхала собака, обнюхала трактора, відпустили. Сопровождав нас автомобіль патрульної поліції до виїзду на трасу М-05. На трасі М-05 нас встретил другой, я так понимаю, тоже патрульный автомобиль, который довез нас до вот этого вот карманчика, в котором нас ждал новые ребята, новые полицейские, новые патрули, которые начали проводить тот же самый осмотр тракторов, как и до этого. То есть причина
причины, по которым остановили трактора, неизвестно. То есть, кроме того, что якобы трактора перевозят взрывчатые вещества, никто не говорит. Акты задержания никто не составляет. То есть на основании чего вы остановили? На основании 32-35 статьи закона нацполиции. Хорошо. Да-да. Пункт, по которому вы остановили. То есть, ну, это все образно уходит от ответов, уходит от наших вопросов. Ну, ждем опять собак. Смотрите, какая интересная... в межах повноважень. Следственную группу вы должны были вызывать уже после того, как у вас было бы подозрение. Я реагую на повідомлення про те, що перевозиться зброя і вибухівка. Розумієте чи ні? Чесно, я же прекрасно все это знаю. Я уже вам это говорила. Я вам пояснюю. Процедура. Я вам просто пояснюю. Надійшов виклик, розумієте чи ні? Надійшло орієнтування. Хочу повторити, що це відео нам надав Віктор Грищук, представник Аграрного союзу України. Він долучиться до нашого спецефіру сьогодні трошечки пізніше, і він розкаже більш детально про це відео, про його учасників, чим завершилися ці події, чи пустили далі техніку, чи ви вже можете нам сказати, пані Катерино, чи їх пустили, чи вони залишились? Ні, к сожалению, техніка не пройшла на Київ, і дуже велике кількість учасників акції теж не пройшли на Київ, під різними мотивами задержали в метро, до метро, з цілею спецпровірки і так далі. Це своєго роду технології, яким образом можна часть людей не пропустить на то или иное мероприятие. Это говорит о чем? Что власть сегодня не уверена в себе. Они уверены только в своей силе именно правоохранительных органов. Ми, до речі, ще будемо намагатися з'ясувати от у Національної поліції їхній коментар, тому що це відео ми буквально перед ефіром отримали, і ми бачили тут коментарі поліції, представників, що начебто їм надійшло повідомлення про можливу вибухівку, і вони мали перевірити, і більш детальніші коментарі, я думаю, ми вже у наступних наших випусках і новин покажемо, і в темі дня, от саме чому не пустило, тобто ми зараз не можемо казати, от що не пустили, влада навмисно не пустила. Можливо, там були і якісь певні причини, поліція мала дійсно перевірити. От, я, звісно, не сторонник Майдану. Я не сторонник от таких речей. Но, к сожалению, народ та винудили к таким противостоянням. Ніхто би не поїхав на Київ, якщо б нас услышали. Когда мы с мест говорили о том, что сегодня не на часі этот законопроект. Я перепрошую, от ми можемо зараз вже зробити включення з рядової студії. Зараз Микита Потрав, народний депутат України, розказує саме, хто може бути власником землі. Давайте послухаємо більш детально, а потім ми повернемося до обговорення. Тому що там є агресивні націоналісти, які проти, скажімо, рівності, в тому числі гендерної. Ну це, ви ж розумієте, що м'яко кажучи, що обмежує європейську демократію. Які проти інших базових прав і свобод, які є стандартом в Євросоюзі. Там інша політична сила, яка завжди була схильна до соціалістичної, так би мовити, соціалістичного позиціонування, і це не є про соціалізм. Тому насправді ця реформа, і про це, про те, що я казав, а також, але також і про наш шлях. І це шлях або до Європи, або до суверенної демократії. Дуже дякую. Найбільше суверенної демократії ми знаємо, де в Москві. Дуже дякую вам за ваш коментар. Де, до речі, є ринок землі в Росії. Пане Микита, дякую вам за такий коментар. Ми трошки перебрали, не перебрали дедлайн, тому що немає Миколи Сольського, ви, власне, використали його ліміт. Переходимо до наступного виступаючого. Це Роман Лещенко, уповноважений президента з земельних питань. Будь ласка, ваші 5 хвилин. Я все-таки буду слідкувати за часом, тому що в нас є ще багато запитань в регіонах і в нашому журналісті. Шановні колеги, доброго дня. Я хочу зазначити, що сьогодні у нас дуже надзвичайно відбуваються історичні події, виходячи з тих обставин, що сьогодні ми обговорюємо одну з найбільш суспільно важливих тем для всієї нашої держави. І
ми повинні з повагою ставитися до всіх суб'єктів, які залучені саме до процесу і до питання, що стосується саме земельної реформи. В першу чергу треба зазначити, що президент України з великою повагою ставиться до тих людей, які сьогодні зібралися на мирні зібрання, задля того, щоб висловити свою позицію. Вони висловлюють свою позицію в різних регіонах нашої держави, і кожна позиція вона заслуговує на повагу. З того, що сьогодні відстоюють на мітингах, є різні підходи саме до розуміння земельної реформи. З однієї сторони, частина суб'єктів безпосередньо відстоює позицію, яка найбільше зараз хвилює суспільство, після того, як було вирішено на питання обмеження, що стосується допуску іноземців до обігу земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні більшість аграрів, прогресивних, тих, що дійсно за цивілізовані правила гри, за те, щоб працювати в нормальних повноцінних умовах, з належним кадастром, з належним захистом від рейдерського роду різних зазіхань, з метою ефективності і прозорості, їх сьогодні найбільше хвилює питання концентрації в одних руках. І, безумовно, є в них побоювання, що стосується безпосередньо концентрації, чи не буде різного роду великої концентрації, оскільки між першим та другим читанням було обумовлено питання зменшення такої концентрації. Безумовно, є різного роду політичні сили, які не зацікавлені в конструктивному обговоренні суті та змісту земельної реформи, які зацікавлені саме в питаннях, що стосуються спекуляцій, маніпуляцій, перекручування різного роду термінів і зведення цього всього процесу реформи до продажу української землі, використовуючи різного роду статистичні дані. Виходячи з цих обставин, президент України ще раз хотів наголосити на тому, що земельна реформа в Україні – це питання ключове і важливе, і в даному аспекті ми можемо дискутувати в питанні змісту і форми. Але мова ні про продовження мораторію, залишення всього того в тому стані, як воно є, не може бути предмету обговорення в силу тих обставин, що за ці 18 років цей так званий статус кво, такий, як він є зараз, він призвів до дуже серйозних наслідків саме в частині контролю, нагляду, використання земель, породження різного роду чорних та сірих схем на відповідному ринку земель сільськогосподарського призначення. І основна задача і бачення президента полягає в тому, щоб саме зробити цивілізовані правила і нормальні, чіткі, прозорі відносини в сфері земельних питань. Виходячи з цих обставин, ми сьогодні, з того, що ми бачимо, і те, що найбільше сьогодні хвилює суспільство, це безумовно питання, яка буде редакція напрацьована між першим та другим читанням. Очевидно, що ми сьогодні маємо дуже велику кількість правок та пропозицій до розгляду в рамках аграрного комітету. Очевидно, що ці питання потрібно розглядати поетапно. І президент жодним чином не мотивує там до того, щоб це зробилося якось поспіхом або з порушенням відповідних процедур. Цей діалог триває. Комітет напрацьовує, депутати висловлюють свої позиції. Питання компромісу, воно, очевидно, прослідковується, але воно потребує суттєвого доопрацювання. Виходячи з цього, ми на сьогоднішній день бачимо, що Верховна Рада повинна внутрішньо в рамках депутатських фракцій, в рамках комітету для себе чітко зафіксувати ту компромісну редакцію проєкту закону 2178-10 та інших проєктів закону, для того, щоб вони були надані в публічний доступ саме народним депутатам в першу чергу, як за нашим законодавцям, для того, щоб вони могли його обговорити, дослідити, виявити питання, які існують між ними, і для того, щоб напрацювати відповідну компромісну редакцію. В силу цих обставин, я думаю, що ми сьогодні повинні дати відповіді в рамках прес-марафону на ті питання, які сьогодні найбільше хвилюють, які найбільше хвилюють сьогодні громадськість. І нам головне продовжувати цей діалог і спілкуватися, і отримувати зворотній зв'язок.
І, на моє переконання, взаємодія влади і громадянського суспільства, яке відстоює свої позиції, робота Верховної Ради саме в правовому полі дасть можливість нам нормально, цивілізовано знайти ту редакцію і ті компроміси, які дадуть можливість зробити ефективну земельну реформу. Єдине, що я точно хочу зазначити, що земельна реформа в першу чергу проводиться в інтересах малого та середнього товаровиробника. І всі акценти повинні в нас в першу чергу форматись навколо тих, які формують аграрне ВВП країни. В той же час ми не повинні забувати, що ринок в Україні вже сформований дуже багато років, і в нас є і великі товаровиробники, які також існують на ринку, які також мають відповідні виробництва. І ми повинні знайти той розумний баланс між малими, середніми та великими в рамках всіх необхідних редакцій. В частині, що стосується іноземців, якщо це суспільство ще цікавить нашу громадськість, ми більш детально про це ще раз поговоримо, але всі необхідні запобіжники, в частині, що стосується допуску іноземних компаній, іноземних фондів, в частині, що стосується допуску громадян країни-агресора, ми про це більш детально відповімо в процесі обговорення, але в будь-якому випадку закликаємо всіх сьогодні до конструктивного діалогу, щоб ми максимально охопили всю ту плеяду запитань і для того, щоб ми рухались конструктивно далі, без різного роду маніпуляцій, популістичних різного роду викликів. А головне, конструктивний, по суті, в рамках того, над чим зараз ми всі разом працюємо. Дякую. Дякую, Романе. Ми переходимо до наступного нашого спікера. Це Дмитро Левич, Асоціація вільних землевласників. Прошу, якщо можна, будь ласка, презентацію. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість бути тут та виступити від імені нашого аналітичного центру, а також Асоціації вільних землевласників. Ми займаємося земельною реформою вже більше 5 років і почали з масштабного дослідження міжнародного досвіду в 60 країнах світу. Україна на даний момент залишається єдиною демократичною країною у світі, в якій немає вільного ринку землі, в якій немає ринку взагалі. В компанії ми залишаємося в компанії таких країн, як Куба, Венесуела, Таджикистан, Конго, Північна Корея. І, напевно, ми не хотіли б залишатися в такій компанії ще 19 років. Так як 19 років в Україні діє мораторій на продаж землі, який обмежує українських землевласників в правах розпоряджатися своїм активом, який суперечить Конституції України, який суперечить міжнародному праву, а також здоровому глузду. За роки існування мораторію в Україні вже близько 1 мільйона землевласників померли. Частина з них не скористалася правом передати свою землю нащадкам, через те, що в них не було такої можливості. За роки існування мораторію українські землевласники отримували вартість оренди, яка є нижчою в 4 рази, ніж в країнах Європейського Союзу. Український агросектор, він недоотримував в рамках продуктивності, через те, що продуктивність агросектору України, вона на 25% є нижчою, ніж в співставних країнах Європи, а також інших розвинених країнах. Українська держава недоотримувала в якості недосплачених податків. Кожного року ця цифра складає близько 500 мільйонів доларів, згідно наших розрахунків. І що найважливіше, в 2018 році Європейський суд з прав людини постановив, що мораторій на продаж землі в Україні в такому вигляді, в якому він є зараз, він обмежує права людини. А також рекомендував державі Україна прийняти більш збалансоване законодавство. Тобто у нас є ще один великий ризик – це сплачувати монетарні компенсації потенційним заявникам до Європейського суду з прав людини, якщо відповідні зміни не будуть враховані в Україні. Але питання земельної реформи, воно на даний момент є на часі. Воно є однією з небагатьох структурних реформ, які залишилися в Україні, які можуть принести максимальний економічний ефект, а також можуть забезпечити дотримання прав власності для кожного українця. Чому позиція землевласників є важливою в цьому питанні? Через те, що це є найбільша група, а також найменш захищена група стейкхолдерів земельної реформи. Наш аналітичний центр, а також Асоціація вільних землевласників нещодавно провели соціологічне дослідження, і ми запитали думку землевласників. Вибірка є репрезентативною за віком, статтю, а також в неї входять тільки землевласники, через те, що вони є тим стейкхолдером, якого потрібно запитувати. Ми сьогодні презентуємо перші результати цього дослідження.
Насправді українські землевласники усвідомлюють, що вони хочуть повернути собі право розпоряджатися своєю власністю. Перша цифра, яку я сьогодні презентую, вона є надзвичайно важливою для земельної реформи. 92% українських землевласників хочуть повернути собі право розпоряджатися своїм майном. Це означає, що землевласники хочуть отримати у свою власність повноцінний актив. Вони хочуть мати право володіти, користуватися, а також розпоряджатися своїм активом. При цьому розуміння земельної реформи серед землевласників, воно не є ідеальним. Дуже мало українців розуміють, що таке насправді земельна реформа. 12% українців розуміють земельну реформу як продаж землі іноземцям, 18% українців, українських землевласників розуміють земельну реформу як продаж державних земель, і тільки 36% українських землевласників розуміють земельну реформу як можливість повернути права розпоряджатися своїм активом. Також дуже важливим питанням в цьому контексті є розвінчування міфів, які поширюються вже протягом останніх 10 років політиками-популістами. Перший міф – це те, що землевласникам не важливо, кому продавати свою землю. Насправді він є міфом. В результаті нашого опитування ми зрозуміли, що 85% українських землевласників, їм важливо, хто буде покупцем їхньої землі. Другий важливий міф, який поширюється політиками-популістами, це те, що землевласники продадуть свою землю за безцінь. Насправді ж 87% українським землевласникам важливо, якою буде ціна купівлі або продажу. Ми не говоримо, що вони продадуть землю в перший же рік після реформи, але нам потрібно повернути право українцям розпоряджатися своїм активом. І третій важливий міф – це те, що землевласники легковажно будуть ставитися до вибору потенційного покупця своїх земельних ресурсів. Це також є не так. 49% українських землевласників підтримують ідею, що для них є важливим, хто буде покупцем землі. Це буде українець чи іноземець, чи, можливо, юридична компанія, фізична компанія. Але все-таки для українців важливо, хто буде власником їхньої землі у випадку продажу. І 41% українців, вони також підтримують ідею стосовно того, що їм важливо, яким чином покупець буде розпоряджатися з цим активом. До чого ж зводиться дискусія зараз? Дискусія зараз зводиться до того, що чи потрібно українським землевласникам віддати право розпоряджатися їхнім активом. І найважливіша цифра сьогоднішня – це те, що 92% українських землевласників хочуть самостійно розпоряджатися, яким чином їм розпоряджатися активом. Насправді ми зробили перший крок. Перший крок – це прийняття закону в першому читанні. Але буде ще багато розмов стосовно того, яким чином має регулюватися ринок, які умови мають бути створені. Але нам потрібно все-таки зробити перший крок для того, щоб відновити цю історичну справедливість і дозволити українським землевласникам розпоряджатися вільно своїм активом. Дякую. Отже, дякую, Дмитре. Ми трошки виходимо з дедлайну. Я попрошу нашого останнього виступаючого в цій панелі Тетяну Паденко, власника земельного паю, там сказати нам концентровано, от що ви думаєте з приводу земельної реформи, і перейдемо до запитань. Добрий день. Я приїхала з Васильківського району, щоб розказати вам думку селян, які проживають у селах і мають право власності на свою землю. Нам землю наділили ще в 96-му році. І ця земля ніякої прибилі людям не дала, тому що оренда, за оренду платили дуже мало. Колгоспи розруйнували, не спитаючи селян і не роблячи референдуму, як вони зараз кричать. Референдум ніхто не зробив, не спитали селян, треба розруйнувати колгоспи чи не треба. Люди остались без роботи, без нічого, без зарплат. Люди, які сильніші, старші, вони пішли до Києва працювати. Пенсіонери осталися ні з чим. Вони дуже давно вже ждуть. І я хочу подякувати президенту і його команді за те, що вони підняли це питання. Люди ждуть уже дуже давно. І ми вибирали президента, якого у програмі написано, що він відкриє вільний ринок землі. Це не означає, що всі люди продадуть землю. Люди хочуть нею розпоряджатися, тому що дуже давно вже ця земля у власності людей. І людина не має на неї права. Кричать фермери, політики, депутати. А селян ніхто не питає. Це перший раз я почула, що селян запитали. І я повірю, що 92% селян, які володіють землею, вони за продажу землі. За. Ну це не всі продадуть її. Правильно говорять, що люди думають, кому продати, як продати, стільки продати. Деякі селяни зможуть її, може, обробляти. Хто не зможе, то той продасть. Ну це не всі ж селяни її продадуть.
Тепер я хочу сказати, що люди заробили це право власності, тому що так якось і наш батько, люди в цей вік проробили в колгоспі, вони нічого не мали, вони хватали тільки, щоб прогодувати сім'ю, їх не було машин, квартир, нічого не було. Тим паче в городі давали квартири, давали ваучери, це вже друга справа, як вони ними розпорядилися, і не робили референдуму, і селян не питали, хоч це теж заводи, фабрики, вони належали всім. А як лякають, що це ми будемо рабами, то це смішно, тому що половину паїв люди продали 10-12 років назад, і ніякими рабами не стали. Люди її ще краще обробляють, як та, що в оренді. Бо якщо людина зрозуміла, що це її земля, то вона сівозміна є, і вона глядить її, і вона обробляє її дуже гарно. І ми живемо так, як і жили, і ніякі не прийшли там. Повертаємося до нашої студії. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що у нас триває спецефір «Теми дня». Сьогодні протягом 3 годин говоритимемо про земельну реформу, якою вона має бути. У нашій студії будуть представники агропромислового бізнесу Запорізької області, політики, економісти. І долучайтеся до нашого ефіру, телефонуйте до студії за телефоном 239-02-19. Відповідатимемо на ваші запитання. От ще хочу нагадати, що в цей час триває урядовий прес-марафон. Ми будемо робити включення з урядової студії. Зараз ми подивилися початок. От я прошу, давайте обговоримо те, що ми почули. Пане Костянтине, ще вам не давали слово. От ваше враження, чи ви почули відповіді на свої можливі запитання? От на якою, на вашу думку, має бути земельна реформа? Мені дуже подобається ця пані. Я от на неї дивлюся, одразу згадую, як по російському телебаченню показували таку жіночку, яка розповідала про мальчика розп'ятого в трусиках, про злих бандерівців. Ну так от, ну просто чудово. А ми не знаємо, а чи є вона дійсно бойовиком? Це перше питання. Друге, що от я таки побачив особливістю усіх виступаючих, це те, що у них все емоційно. Емоційно. Якісь от нам оприлюднили соціологію, що 92% за те, щоб розпоряджатися землею. І тут перша йде маніпуляція. Розпоряджатися не означає продавати. Розпоряджатися ти можеш дати її в оренду. Ти можеш її комусь подарувати. Я перепрошую. От мені редактори підказують, що от наша журналістка «Теми дня», ведуча Ольга Вакала, спілкувалася з представниками агропромислового бізнесу і союзу, аграрного союзу Запорізької області, ті, які знаходяться зараз під стінами Верховної Ради. Там були сутички, і є люди, побиття тривали, є люди, які звернулися вже за допомогою. Суспільне Запоріжжя буде стежити за цими подіями, за тим, що відбувається під Верховною Радою. Стежте за нашими випусками «Теми дня», залишайтеся з нами, а також за випусками новин Суспільного Запоріжжя. Прошу. Повертаємося до соціології. От вони оприлюднили цифри. Да? Ну, ми не знаємо, хто проводив цю соціологію. От є визнані авторитетні соціологічні компанії. Центр Разумкова, соціологічна група «Рейтинг». Ми з пані Катериною ще говорили, що від 70 до 80% опитаних ними українців виступають проти зняття мораторію на продаж землі. Ну не може бути такого разнобоя, що одні соціологи кажуть, що домінуюча частина українців проти продажу землі, інше оприлюднюється інформація, що вони... А чи питали власників паїв? От що робити тим, хто мають паї? І от існують думки, що і ми чули, що люди отримують в 4 рази менше за оренду землі, якби що вони могли отримувати. Ну, от що дивіться, з ними робити? Якщо людина хоче продати свою землю, або здати в оренду, або отримувати гідну платню за неї. Будь ласка, нема питань. Не подобається тобі оренда, можеш шукати собі іншого орендаря. Ну, звісно, там є певні особливості. Ніхто ж не говорить про те, що продати можна ж, дивлячись, кому продати. От, наприклад, моє бачення як економіста, що треба дозволити продаж землі виключно а державному земельному банку, б або територіальній громаді. Будь ласка, продавай їм, щоб ця земля залишилася у власності українського народу, так як, в принципі, це і записано в Конституції. Що складного в тому, щоб реалізувати те, що записано в українській Конституції? Що стосується оренди, ну, треба переглядати. І от, до речі, я хотів би сказати, що не факт, що після відкриття землі вартість української землі зросте просто в десятки разів. Є такий міф, що, мовляв, там, я навіть читав такі статті, що українці зможуть свої паї продавати по 20 тисяч доларів за гектар. Так, а де відповідні розрахунки? А чи є сьогодні... Добре, уявімо, що ціна буде по 20 тисяч доларів, хоча це із області фантастики, це як комунізм в 80-му году. Всім обіцяли, але він не наступив. А чи є в Україні ті, хто зможе купувати паї землевласники по 20 тисяч доларів?
От сьогодні там виступали за фермери і так далі. От один, от, до речі, оцей от народний депутат казав про те, що там не депутат, а представник президента по земельних питаннях казав, що використовують незрозумілу там статистику, різні дані. Я зайшов на сайт Державної служби статистики і подивився. Простий приклад. А які ж є прибутки українських аграріїв? На три групи їх розділили. Великі агрохолдинги, середні аграрії і малі фермери. Так от, за останній рік, наприклад, чистий прибуток агрохолдингів склав 500 мільйонів гривень, середніх аграріїв – 17 мільйонів гривень, а малих фермерів – всього 300 тисяч гривень. Різниця між чистими прибутками агрохолдингів і малих фермерів, яких домінуюча більшість, складає майже 1700 разів. Так скажіть мені, будь ласка, чи зможе дрібний український фермер після відкриття ринку взяти і просто скупити, купити землю, яку він сьогодні орендує? Ні, він не зможе. А чому не зможе? А у нього немає для цього фінансових ресурсів. Якщо у нього чистий прибуток, грубо кажучи, 15 тисяч доларів на рік. А йому скажуть, на, купуй землю по 20 тисяч доларів. Та у нього грошей на це просто не вистачить. Немає для цього відповідної фінансової бази. І порівняльну таблицю до законопроекту оцей от, про обіг сільськогосподарської землі 2178-10, який міститься на Верховній Раді. І там зазначається, що от пропонується пріоритетність тим, хто вже обробляє цю землю. Ну, дивіться, пріоритетність – це не обов'язковість. У нас багато є пріоритетних категорій населення, але не всі вони в пріоритетному порядку отримують свої послуги. От уявімо собі звичайного пересічного землевласника, бабушку в селі, яка має пай 2 гектара. До неї приходить фермер, дядя Вася, який у неї до цього орендував землю, і каже – ось тобі, бабушка, 1000 доларів за твій пай. І приїжджає представник агрохолдингу і каже, бабушка, ось тобі 1200 доларів за цей пай. Як ви думаєте, на чию сторону схилиться бабушка? Ну, можливо, зрозуміло, зробити... що великого землевласника – це елементарний економічний закон пропозиції. Пропозиція, тобто я свою землю пропоную тому, хто мені дасть за неї більше грошей. Можливо, просто потрібно розробити такий механізм, якщо вже говорять у поправках про пріоритетність, а також про 5 років у розстрочку. Також там є зазначено, якщо ви читали, то, можливо, знаєте, 5 років у розстрочку, пріоритетність, аби викупити цю землю. Це... Пані Катерина, ви хотіли додати. Ви знаєте, я дуже підтримую свого коллегу, который сегодня со мной здесь оперирует, к тем товарищам, которые нараспев сегодня рассказывают, как хорошо будет с рынком земли, хоть обними и плачь с ними. И особенно красиво говорил Радник, президента, что вот мы даже получаем меньше доходной части для государства даем, нежели за рубежом, и у нас эффективность работы хуже. А почему он не говорит, какую поддержку за рубежом дают аграрным предприятиям, а как нас закабалили налогами в нашей стране? Он же об этом ни слова не сказал. И сегодня, если говорить о том, что они сегодня организовали, это просто игра на публику. Дело в том, что я вернусь к реформе 90-х годов, когда шла распаевка земли. Мы же должны исходить с того момента. Если в других странах мира, во всех цивилизованных, земля распределялась абсолютно всем жителям этих стран, на каждого жителя давалась земля, то у нас из 52 миллионов проживающих на тот момент в Украине земля досталась только 7 миллионам. Это тоже надо учесть. И как ответственные люди, которые работаем на этой земле, мы должны сохранить эту землю для будущих поколений. Это не популистическое выражение. А сегодня стоят вокруг нашей страны, желающие выкупить эту землю. Мы же знаем, что идет продовольственный кризис и кризис питьевой воды. А у нас и того с достатки. И сегодня вот эти товарищи, которые представляют интересы прежде всего Сороса и других грантовых разных олигархов, стараются нам донести, что они за нас. Да нет, мы тоже рады были бы. Мы за 30 лет создания эффективного собственника уже действительно стали эффективными собственниками. И мы бы хотели выкупить эту землю. Но у нас есть понимание, что такое на сегодняшний день запуск рынка земли, настоящего рынка земли, а не купли-продажи. Если сегодня запустят в том виде, в каком он есть, рынок земли, то мы сегодня на третьей части территории Украины не сможем контролировать этот рынок. Ага, военные действия на востоке, Крым,
Ще і раз, не тільки це. Ще раз перепрошую, от мені наші журналісти Суспільного Запоріжжя повідомляють, що на сторінці громадського телебачення з'явилося повідомлення про те, що журналістів громадського також побили під час сутичок під Верховною Радою. Тож будемо стежити за цими подіями. Прошу наших телеглядачів стежити за ефірами Суспільного Запоріжжя, за новинами, будемо висвітлювати. Ми сьогодні за ринок. И сегодня я еще пару слов скажу к тому, что они говорили. Вот арендная плата очень низкая. Сегодня арендная плата доходит от кадастровой оценки до 15%. Это сколько у Запорожской области? В Запорожской области где-то 3000 на гектар земли. Если 22 тысячи стоимость по кадастровой оценке среднего гектара, то посчитайте, сколько сегодня наши аграрии платят. И этот человек получает ежегодно. Плюс ко всему, многие из них берут наперед арендную плату. Берут на 3, на 5, даже на 10 лет вперед у своего арендатора эти деньги. Перепрошу, у нас есть телефонный дзвоночек. Доброго дня, мы вас слушаем. Добрый день, кажите. Алло, доброго дня, меня зовут Рома. Доброго дня. Вы знаете, у меня такая пропозиция. Справа в том, что, на мой погляд, землю продавать не можно. По-друге, я... Особисто моя думка, я рахую, що людина, котра працює на землі, вона не повинна підпадати під те, купити, продати. Тому що, якщо людина працює на землі, фермер або якийсь господар, я не кажу про великі, тому що великі приїхали і поїхали, а фермер працює в цьому селі, і він знає, що потрібно в цьому селі. Я рахую, що цей фермер повинен бути пріоритетний. Він не повинен купляти землю, він повинен її працювати. А якщо ми зараз відкриємо землю купити, продати, вибачте, ми що, забули, як під час Великої Вітчизняної війни нашу землю вивозили? Що вони роблять? Я ніяк не... Розумієте, я ніяк не зрозумію. А яке ваше запитання, перепрошую, чи ви хотіли поділитися? Це неподобство. По-перше, ніж треба привозити цей закон. По-перше, треба було зробити громадські слухання, і щоб говорили всі, але більше за все говорили ті люди, котрі працюють на землі. Це моя особиста думка, я рахую, що вона правильна. На все добре. Я підтримую нашого, наверное, аграрій нам дзвонив, скоріше всього, а може просто житель міста Запоріжжя, що дійсно на землі українській повинні працювати українці. І тот сюжет, который мы слышали до начала нашего эфира о том, какие бои шли за левобережье и за правобережье нашей Запорожской области, именно города Запорожья. Ведь война это шла... в новинах вы имеете на увазе? Да, в новинах. Это шла речь эфира. Не о заводах, они, им заводы не нужны были. Война и шла за землю нашу. Она пролита кровью нашими дедами, отцами. И не случайно мы сегодня, ихние наследники, категорически против продажа земли. Сегодня любая продажа земли крупным агрохолдингам, транснациональным компаниям, за ними стоят иностранцы. Придет время, наши внуки будут войной забирать эту землю назад. Зачем мы сегодня толкаем наше будущее поколение на такое противостояние, когда сегодня у нас реально есть прекрасный рынок земли на территории Украины. Ведь земля-то обеих есть. Наследники получают эту землю в наследство, передается в аренду довгосрочно. На вашу думку, яким має бути цей все ж таки от законопроект, щоб все ж таки ринок землі запрацював? Я так розумію, що ви не проти ринку землі, правильно? Ми за ринок, ви за цивілізований ринок. От на сайті Верховної Ради значиться, що надійшло до законопроекту 2178-10 про обіг сільськогосподарської землі, надійшло 4,5 тисячі поправок від фракції Європейська солідарність, 58 поправок від фракції політичної партії «Голос» – 15, депутатської групи «За майбутнє» – 38, депутатської групи «Довіра» – 62, фракції «Батьківщина» – 386, декілька сотень правок від фракції «Слуга народу» і близько 3900 правок від фракції «Опозиційна платформа «За життя». От Аграрний Союз подавав свої пропозиції? От, Аграрний Союз приймав найактивніше участь в розробці во всіх партіях, абсолютно согласовували з ними і самі подавали. Діло в тому, що сьогодні перше, із-за чого не можна ринок відкривати, мир на території України. Тобто ви вважаєте, що ринок має бути, але не зараз? Так. Да. Во-первых, мир должен быть на Украине. Второй и главный вопрос – стабильная экономика.
Мы должны сегодня стабилизировать экономику. Тот непродуманный курс... Чекати до стабилизации экономики дуже довго. Да, мы сейчас дестабилизировали еще больше экономику. Мы же знаем, что сегодня продаются государственные облигации, благодаря которым сейчас опустили курс доллара на Украине. И опустив курс доллара, искусственно опустив, мы сегодня кончаем нашу промышленность. Сегодня все предприятия, не только города Запорожья, всех промышленных городов сегодня теряют свою прибыль, потому что они производили продукцию, закупали исходные материалы по старому курсу, а на сегодняшний день, опустив искусственно, сегодня отмыты все деньги из оборотов этих предприятий. Плюс ко всему, в аграрном секторе за последний год сниженная цена на 2000 на каждый вид продукции. Мы миллионы долларов потеряли в этом году. За что мы будем приобретать эту землю? Это первое. Вот вам и нестабильность экономики. Все это стабилизировать. Политическое состояние нашей страны должно стабилизироваться. Найти компромисс во многих вопросах. Мы не против рынка, мы против того, чтобы преждевременно. Мы видим эту продажу таким образом. Ограничения по времени, ограничения по количеству. Вот если мое мнение, так я бы сделала так. До 2024 года мораторий. За это время кадастровую карту привести в порядок. Привести в порядок всю законодательную базу. Навести порядок на территории Украины. Решить с Крымом, решить с Донбассом. Затем необходимо в первую очередь сесть и посчитать, каким должен быть размер предприятие, чтобы он эффективный был на территории той или иной громады. Мы же начали децентрализацию, передать всю землю в эти громады, но созданные, и вместе громады с ними выработать свою стратегию, такую, как надо, как видят прежде всего территориальные громады. Если мы вот это все сделаем за 5 лет, затем в одни руки продажа должна быть не более 300 гектар, это эффективное фермерское хозяйство. По просчетам и нашим, и экономическим, и по всем, такое предприятие может существовать. Не все сразу, как тут кто-то говорил, продадут свою землю. Будут те, которые передадут в аренду. Пусть это будет тысячное хозяйство, полтора тысячное, но оно эффективное хозяйство будет, которое будет создавать базу какую-то. Без базы ни одно предприятие существовать не может. Мы 30 лет и шли к тому, чтобы создать эффективного собственника. Сегодня средний и мелкий товаропроизводитель – это от 500 до 3-5 тысяч гектар земли. Вот базу мы уже с вами определили. Плюс, приобретя эту землю, физическое лицо, то ли громада, не имеют права перепродажи 25 лет. За 25 лет родится новый человек, вырастет, если это будет физлицо, которое приобрело эту землю, его ребенок уже привыкнет к этому труду, это будет уже взрослый человек, состоявшийся, и он может принять от отца по наследству эту землю и беречь ее, эту землю, и работать на этой земле. Если мы выдержим временной и количественный, да, ми можемо говорити, що ми можемо приступити к ринку. Я дякую за вашу думку, пані Катерино. От хочу зачитати нашим телеглядачам деталі. На сторінці громадського телебачення о 12-й годині дня з'явилося повідомлення щодо побиття їхніх журналістів. От, зокрема, журналістку громадська Вікторію Рощину та оператора Олексія Нікуліна забризкали сльозогінним газом, який застосували у сутичках між спецпризначенцями і мітингувальниками. Також журналістки з рук вибили телефон, коли вона фільмувала сутички. Крім того, у бік журналістів летіли палки від наметів, які протестувальники хотіли встановити біля будівлі парламенту. Це повідомлення значиться на сторінці громадського. Суспільне буде стежити за подіями під Верховною Радою. Залишайтеся з нами, стежте за нашими ефірами. І дякую за вашу думку. Хотіла почути ще пана Костянтина. От, на вашу думку, які пропозиції можна внести, аби захистити от фермерів, от ви тоді казали, або, можливо, яка підтримка від держави потрібна фермерським господарствам, аби все ж таки ринок землі запрацював? Ну, по-перше, моє бачення ринку землі, я зайшов на сайт Верховної Ради, продивився, да, там дійсно 10 чи 11 законопроєктів, мені найбільше подобається законопроєкт Оксани Савчук, це позафракційний депутат, вона представник Свободи, довічний мораторій на продаж землі. Ринок який має бути?
ринок довгострокової оренди з правом родинної спадщини. Що це означає? У мене є 2 гектара. Пані Катерина – успішний фермер. Я здаю їй землю в оренду на 49 років. Її діти потім перебирають на себе це право. По суті, вона бере землю на 98 років. Я вам дав завершити вашу думку. У нас просто є телефонний дзвінок у студію. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день, кажіть. Добрий день. Ну, щось зі зв'язком. Да. Дивіться, так, будемо. По суті, земля переходить в оренду майже на 100 років. Якщо ти отримуєш землю на такий термін, ти можеш абсолютно спокійно планувати інвестиційну діяльність, займатися капітальними вкладеннями, планувати всі оці питання, пов'язані технічні з вирощуванням культур. Найяскравіший, світовий, успішний приклад довгострокового... Зараз телефонний дзвінок. Перепрошую. Добрий день, ми вас слухаємо. Перепрошую, я дам завершити. Добрий день, ми вас слухаємо, кажіть. Добрий день, ми вас слухаємо, кажіть. Слухаємо ваше запитання до наших гостей. Слухаємо ваше запитання до наших гостей. Слухаємо ваше запитання до наших. Знову зірвався дзвінок, хтось не може додзвонитися. Найвідоміший світовий приклад довгострокової оренди – Гонконг. 99 років був довгостроковий оренді. Подивіться, що сьогодні перетворився Гонконг. Світовий, фінансовий, торгівельний, економічний, банківський, страховий центр. Не треба цього лякатися. Але при цьому не можна продавати землю. Категорично, я за довічний мораторій. Стосовно державної підтримки, абсолютно правильно пані Катерина сказала, що в цивілізованих країнах дуже широкий спектр державної підтримки сільського господарства. Для прикладу, аграрії Фінляндії користуються приблизно від 5 до 7 видів державних дотацій і субсидій. Що відбувається в Україні? Ми, щоб ви розуміли, з 1 січня 2017 року... Ще є одна спроба телефонного дзвінка. Дуже хтось хоче поставити запитання. Хоче перепрошую. Хоче мене перебувати сьогодні. Слухаємо вас. Як би вони мене не були. Добрий день. Ми вас слухаємо. Ми чуємо ваше запитання. Кажіть. Ви в ефірі, кажіть ваше запитання, ми вас слухаємо. Ну, щось не виходить зв'язатися. Як співали відомі пісні «Попитка номер 5». Дивіться, з 1 січня 2017 року українських аграріїв позбавили, мабуть, найбільшої податкової пільги. Їм скасували особливий режим податку на додану вартість. Скасували це, до речі, на активну вимогу Міжнародного валютного фонду. І відкриття ринку землі – це теж одна з вимог Міжнародного валютного фонду, яку підписували не тільки цей уряд, а й попередні уряди. Тобто, скасували пільги. Що пропонують сьогодні, да, для українських аграріїв? Я подивився, були заяви міністра економіки, що в бюджеті 2020 року закладуть 4 мільярди гривень на підтримку фермерських господарств. Все чудово, але є велика проблема. Ось книжка «Бюджетний кодекс України». Тут в прикінцевих положеннях написано, що державна підтримка сільського господарства повинна становити не менше 1% від обсягу випуску сільськогосподарської продукції. В сталих цінах минулого року це означає, що в 2020 році аграрії мають отримати від держави не менше 8,5 мільярдів гривень. А уряд закладає 4 мільярди гривень, тобто вдвічі менше. Так іде ж порушення бюджетного кодексу. Крім того, з цих 4 мільярдів гривень міністр економіки, який, до речі, не читає книжок... Ну, давайте ми не будемо так узагалювати. Це книжка, її ж треба читати, це ж закон України. Він каже, дамо 240 мільйонів гривень на доступне кредитування аграріям під купівлю землі. Все чудово. І тут я дивлюся, 4 грудня 2019 року виходить розпорядження Кабінету міністрів, номер 1219-р. Кожен може зайти його перевірити на сайті. Це розпорядження називається «План заходів по здешевленню кредитів аграріям для купівлі землі». І перший пункт цьому плану заході говорить розробити законопроект про здешевлення кредитів аграріям для купівлі землі. Ви можете подивитися, що цей законопроект мають розробити до кінця першого кварталу 2020 року. Так вони ж уже з 1 січня хочуть скасувати мораторій, а дешеві кредити під купівлю землі. Невідомо, коли Верховна Рада ухвалить цей законопроект, і невідомо, коли буде ухвалена ця програма. А ще подивіться, яка небезпека. З 1 січня 2020 року скасовується мораторій на продаж землі. А ринок землі відкривається, здається, з 1 вересня чи з 1 жовтня 2020 року. А що ці 9 місяців буде відбуватися? Ну, ми будемо... Я маю доповнити вас, що відбуватиметься. Сьогодні процентів 30 земель сільхозназначення центру України знаходяться в
аренде у иностранных фермеров и транснациональных компаний, и агрохолдинг. Вы видите, в нашей области их нет, потому что у нас земля особая. Она подлежит рискам большим. Рискованного земледелия. Да, мы зона рискованного земледелия. А они там ее же взяли и в первую очередь воспользуются этой паузой именно там. Шановні гості, наші пані Катерино, у них є сидіння, є пан Костянтин. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні звітали до нашої студії. Ми зараз переключимося на Київ. Там ставлять запитання саме журналісти Суспільного з Закарпатської, Рівненської, Чернігівської областей. Давайте послухаємо. Ми в нашій студії будемо вітати ще інші гості, долучаться до нашої бесіди, до нашого марафону. Рухаємось далі по списку нашого телемарафону з регіонами. Просимо включитися Рівне. От, будь ласка, Рівненська область. Там чекають дуже на... Певних пропозицій. Доброго дня. Чуєте нас? Ви в студії. Для представників засобів масової інформації свою точку. Я не бачила, тут направлялися певні такі... Там, прошу петиції, там хоч мабуть асоціація фермерів свої пропозиції на дивіться, ви в ефірі, будь ласка, ваше запитання. А я от маю цитату з минулого на минулому тижні заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Давайте ще раз якийсь технічний збій. Давайте ще раз. Це що таке? От наші оператори пояснюють, що це просто технічна затримка, з'єднання по скайпу, тому вони нас трошки чують запізненням. Зараз ми повернемося. Так, будь ласка, ще раз представтеся і повторіть ваше запитання. Ви в студії. Так, доброго дня. Доброго. Ваше питання, представляйтеся. Вас слухають. Ну, Київ нас чує, але я чую велику затримку. Ми чуємо вас, чуємо. Кажіть, ми чуємо. Значить, є у нас питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про сутички, які сьогодні відбувалися під Верховною Радою між фермерами? Зокрема, нам рівняни, які поїхали під Верховну Раду, скинули відео, ми щойно з глядачами його дивилися. Як депутати комунікують із фермерами, що протестують, і які серед 4,5 тисяч поправок врахували інтереси протестуючих? До кого у вас запитання? Чи це ви до того, хто зможе? До депутатського корпусу, я так думаю. Так? Добре, тоді слухаємо запитання, відповідь. Запитання, напевне, до представника комітету Верховної Ради. Ну, до представника комітету це важко, тому що комітет зараз якраз знову-таки працює над поправками. І треба буде обговорювати тоді, коли комітет закінчить розбиратися з поправками, тому що там... Ну, дивіться, я вважаю, що це не робота на поліпшення якості. Тому що коли до закону подається більше 4 тисяч поправок, це заспамлення. Це блокування закону, це блокування реформи, це не поліпшення. Там є поправки, дійсно, які будуть враховані комітетом, які підсилять захист фермерів, але знову таки, моє ставлення до того, що зараз відбувається, воно не дуже хороше. Тому що, як зазначила пані Тетяна, там, якщо пошукати власників паїв, то я не думаю, що ми їх там знайдемо. А на чийому боці має бути депутатський корпус? Так, звичайно, на боці виробників. Звичайно, тому що вони створюють продукцію. Вони створюють для України національний дохід, в тому числі валютний. Але чи це привід для того, щоб кинути 7 мільйонів людей на призволяще? Ні. Тут справа не в тому, як називається наша фракція. Справа в тому, що це взагалі-то обов'язок кожного парламентаря. Кожного народного депутата України. Дбати не лише про тих, хто приїздить на тракторах за 200 тисяч доларів за штуку під Верховну Раду. Не лише тих, хто закликає радикальних націоналістів їх підтримати і влаштовувати там безлади.
а про тих, хто не може дозволити собі приїхати і там стати на свій захист. Про 7 мільйонів наших громадян. Про це теж треба дбати. Тому, знову таки, поправки, ті, що дійсно на користь фермерам, виробникам, але також і власникам паїв, вони всі будуть враховані комітетом. Будуть у Романа ще якісь? Я коротко прокоментую. Право на мирні зібрання передбачене Конституцією України. І кожна людина в нас в Україні має право висловити свою позицію. З того, що сьогодні я побачив біля Верховної Ради, ну, скажу відверто, дуже багато політичних прапорів, дуже багато націоналістичних різного роду угрупувань і дуже мало аграріїв. Я хочу сказати, от я ж спілкуюся з аграріями в режимі реального часу постійно, і в групах, і в телефонному режимі, і в комунікації постійні. Аграрії схвильовані сьогодні тим, що навколо їхнього питання дуже багато політиків сьогодні хоче, вибачте на слові, примазатись і використати це в своїх політичних цілях. Аграрії проти політизації цього процесу. І вони не закликають до жодного роду насильства або до жодного роду там незрозумілих такого роду процесів, там палаток і так далі. Аграрії здійснюють мирні зібрання, і вони постійно на цьому наголошують. Тому, коли деякі політикани під ширмою захисту аграріїв намагаються своїми політичними гаслами вийти і сказати, як їм болить український народ, ми вже це проходили неодноразово, і я хочу сказати, що аграрії розумні і свідомі в цьому, і вони не зацікавлені у політизації цього процесу. І сьогодні дуже багато різного роду політичних груп раді допомогти аграріям. Але нам треба працювати конструктивно для того, щоб ми реалізовували саме те, що відстоює позиції малого, середнього товаровиробника в першу чергу. І також не забували, що є і великі товаровиробники, але менше політики, а більше фаховості і конкретики в реалізації земельної аграрної реформи. Дякую. Є два запитання від які надіслали нам від Суспільного, ЮА Запоріжжя та ЮА Дніпро. Максимальне обмеження на придбання, тобто межа концентрації, ми про це з Романом вже сказали. Як формуватиметься ціна за гектар? Ну, ринком, звичайно, тому що ринок є та рушійна сила, яка формує справедливу ціну, власну, а хоча нормативну грошову оцінку, а? Обов'язково, Дмитро, хоча норматива грошова оцінка буде діяти, як мінімальна порогова ціна, так би мовити. І ще про іноземців, ну давайте зараз Дмитро прокоментує, потім я ще долучусь. Стосовно питання, я повністю погоджуюся, що це питання стало занадто заполітизованим в останні 10 років. Через те, що є і політичний інтерес, економічний інтерес, корупційний інтерес великого кола суб'єктів навколо земельної реформи. Але дійсно ми маємо виходити з конструктивною позицією. З конструктивною позицією врахування інтересів основних суб'єктів. Це є землевласники, їх є 7 мільйонів, вони найбільш незахищені. Вони втрачають щороку від існування мораторію. Це є фермери або товаровиробники, які створюють додану вартість до економіки України. І це є держава Україна і кожен українець. Через те, що кожен виграє від того, що буде створюватися більше доданої вартості, буде генеруватися більше економічний ефект. Якщо ми говоримо про ту модель, яка могла б насправді бути ідеальною, то це є ліберальна модель. Але ми розуміємо, що такої моделі в Україні поки не буде. Держава зробила перший крок для того, щоб прийняти відповідний закон. Якщо ми говоримо про запобіжники, концентрація. В Україні 20% земельних ресурсів контролюється близько 100 компаніями, найбільшими компаніями. Чи це є великий рівень концентрації? Напевно, ні. Це є середній рівень концентрації по іншим країнам, в тому числі Європи, Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про іноземну власність, то ми проаналізували досвід 60 країн в світі, і найбільший рівень концентрації або контролю за земельними ресурсами – це є 10%. Це було в Румунії. Чи це високий рівень? Та, напевно, ні. Якщо ми говоримо про питання формування ціни, то завжди є сторона попиту і пропозиції. Якщо ми обмежуємо попит, то, відповідно, ціна не буде зростати так швидко, як вона могла б зростати. Згідно наших розрахунків, в умовах ліберальної моделі ціна може зростати.
Я вітаю у нашій студії. У нас змінилися гості. Це Роман П'ятигорець, голова Запорізького обласного осередку Комітету виборців України. Добрий день. А також це Аскат Ашурбеков, експерт з реформи з децентралізації, доцент, кандидат соціологічних наук. А нашим телеглядачам я нагадую, що у нас триває спецефір «Теми дня». Ми говоримо про земельну реформу, якою вона має бути, з експертами. В нашій студії ми запрошуємо політологів, експертів, представників агробізнесу регіону. Залишайтеся з нами. А у цей час в уряді триває урядовий прес-марафон. Відповідають на запитання журналістів. Тож ми будемо включатися до київської студії. Залишайтеся з нами. І зараз зранку під Верховною Радою тривають протести представників Аграрного Союзу. Представників аграрії протестують проти ухвалення, проти відкриття ринку землі. От і наші журналісти Суспільного зв'язувалися телефоном з Анатолієм Тиховодом. Він представляє всеукраїнське об'єднання «Заступ». Він підтвердив, що почалися сутички і їх б'ють. Ну, тобто під Верховною Радою тривають сутички. І цього ми говорили от на сторінці громадського телебачення, що о 12-й годині з'явилося повідомлення, що побили журналістів громадського, саме представники правоохоронці. Тобто між протестувальниками та правоохоронцями зараз сутички під Верховною Радою. Залишайтеся з нами, стежте за ефірами «Теми дня» та новинами Суспільного Запоріжжя. От, а з нашими шановними експертами будемо говорити про ринок землі, яким він має бути. От, на вашу думку, я нагадаю, 13 листопада у першому читанні Верховна Рада ухвалила законопроект щодо обігу сільськогосподарської землі. От ви знайомилися з ним? От там подано 4,5 тисячі правок, як зазначається на Верховній Раді. От, на вашу думку, чи ми маємо відкривати ринок землі? Давайте я розпочну. Дійсно, дуже багато розмов є навколо зняття мораторію. В цілому, напевно, за всю історію України незалежно ми постійно в цьому питанні повертаємося. Що можна сказати стосовно першого читання і в цілому цього законопроекту? Ну, напевно, що він ще далекий від досконалості. Тобто, тому що він не враховує, скажімо так, інтереси всіх стейкхолдерів навколо ринку землі. Ви ж бачите, що якщо казати там і про аграріїв, і про всіх людей, в цілому всі за те, щоб ринок землі відкрився. Але щоб були такі правила гри, які, в принципі, задовольняли потреби всіх сторін. Тому що є люди, які працюють на землі, є люди, які є власниками землі, а є люди ще такі, як окрім 7 мільйонів, є у нас ще 30 мільйонів людей, які є теж українцями, які теж за Конституцією є господарями своєї землі, але вони не мають ні паїв, не мають ні по 2 гектара землі, ні тому інше. І зараз, відкриваючи ринок землі, фактично, ми повинні врахувати інтереси не тільки цих 7 мільйонів людей, як ми казали про те, що вони є землевласниками, а що робити з тими людьми, які є в місті, і є ще паралельно державний банк землі, який не розпайований. Тобто зараз держава буде розпоряджатися фактично нашими з вами землями інших містян, які, ну, логічно було б, по-перше, дати їм ці землі, а потім вже відкривати ринок землі. Тобто ще питання, чи на часі він і за якими правилами. Тому я думаю, що дискусія відкрита. Стосовно 4 тисяч правок, я думаю, що навіть профільний комітет, вони всі правки ще не ознайомилися і не внесли. Але однозначно до другого читання потрібно щось робити, аби консолідувати суспільство. Інакше буде, ну, таке досить велике соціальне напруження навколо цього питання. Пане Романе, ваша думка з цього приводу? Ну, я теж вважаю, що от попытка изнасиловать і уничтожить любой законопроект, это так называемый законодательный спам. Вот если уже больше 4 тысяч правок, мы это проходили с избирательным кодексом. Можливо, це робиться навмисно. От є така думка, що просто затягнути процес, як це було, знаете, з законом про мову. Пам'ятаєте, там також було. Да. Я ще раз говорю, вот в этом случае нет. Потому что невозможно принести такой важный законопроект, который прописан у тебя на 4 листах. Это ни о чем. И тем более, понимаете, президент декларировал изначально, что я иду на один срок. Его политическая сила, неизвестно, где они будут завтра. А зачем нам этот турборежим? Зачем на сегодняшний день попытаться быстро? Понимаете, быстрота, она хороша только где? У мошенника, правильно? Вот ловкость рук и никакого, да, вот как говорится. На сегодняшний день дайте отработать
децентрализации. Дайте ОТГ наработать какие-то блага себе. Как ОТГ начали себя проявлять в той или иной там, да, вот области, вы видели. Строятся новые садики, появляются рабочие места. То есть население должно уверенно стоять на ногах. А не так, что заезжаешь в селах, там эти пенсионеры, 1500 гривень пенсия, да, несмотря на то, що вони там... Тобто треба продовжити мораторій з 1 січня, бо його потрібно або продовжити, або... Я предлагаю, да, однозначно його продовжити. Я предлагаю дійсно підняти дуже велику дискусію. Вот. Дійсно собрати всі групи людей, які заінтересовані працювати на землі. Вот. Вислушати їх мнення. Тому що, ну, ізначально, коли предлагали по 200 тисяч гектар в одні руки давати, ну, ви ж самі представляєте, к чему это вообще может привести. И еще в чем, вы знаете, очень большая проблема, потому что вот у нас обществу кинули уже, как бы, знаете, заготовку. А потом сама власть говорит, а зачем вы рассказываете страшилки? Ну так вы же ничего не рассказываете. Вот если бы в каждом, вот я не знаю, областном центре... Вот зараз тиваю пресс-марафон. Да, да, вот если в каждом областном центре до этого провели бы какой-то огромный форум, подготовили по группам, допустим, фермеру, у которого 5 гектаров, у которого 10, у которого 20. Вот они своего представителя, он рассказывает, смотрите, вот я бы больше бы расширился. Ну почему в лизинг такая ставка, да? Почему я не могу, я вот эти ланы там ремонтирую, там, да, я задыхаюсь, меня выбивают сейчас от этой позиции. Кто-то выходит, говорит, я бы готов взять, но я сейчас хочу закупиться там пестициды корма, допустим, да? Где кредитные программы? Давайте заведем сюда мировой банк, давайте под контролем, но пусть не нас кредитуют на 0,01%, да? Их с удовольствием. Вот у меня уже есть надел, где я работаю, я больше не потяну. Но для моей семьи, вот именно семейное фермерство, да, мне вот этой земли хватит. Я готов ее, допустим, и таких вопросов миллион. И понимаете, что самое вообще тут главное и важное? У нас весь этот рынок земли до этого, как и горный бизнес, находился в тени. У нас непонятные аграрные институты, как так, в Запорожье. Так, можливо, потрібно зараз його запровадити, але все ж таки вивести з тіні. Да, я з Романом по деяким тезам погоджуюсь, по деяким, напевно, буду в якісь дискусії. Я за зняття мораторію, щоб ринок був, але щоб були... Вже з 1 січня, да, з 1 січня, але тут питання повинні вирішитися. Перше питання концентрації земель, про те, що казав Роман, 200 тисяч гектарів. Питання кінечних бенефіціарів, власників землі, щоб це не були іноземні громадяни. Там інше питання. Розумієте, ситуація, в якій ми зараз опинилися, вона, ну, скажімо, вона виходить, ну, так, за межі дискусії в тому, що потрібно там продавати комусь землю, або не продавати, я маю на увазі там кінечних там пайщиків або інших людей. Ми зараз економіка в такій ситуації, коли фактично у нас є дефіцит фінансів. Тобто ринок землі, він відкривається ще по причині того, що нам потрібно насичувати економіку фінансовими ресурсами. І зараз, і чому відбувається така, ну, знаєте, така дуже жорстка дискусія між урядом, да, президентом і аграріями? Чому уряд не йде там на питання там на поступки стосовно, щоб аграрії там викупали землю першими, або там у них були нульові кредити. Бо це суперечить системі цього зняття мораторію, бо це не дасть додаткових коштів. Фактично ті кошти, які є, вони зараз і будуть. Тобто тут же питання, щоб залучити додаткові кошти. І це велика системна проблема. Я розумію і аграріїв, які зараз знаходяться в ситуації, коли вони не мають дешевих кредитів, тому що анонсовані там 800 мільйонів гривень або 4 мільярди гривень, мені здається. Ну це капля в морі, яка не вирішить питання. Але питання якраз тим, що економіка потребує ресурсів. І знову повертаючи до тези Романа, що ринок землі функціонував. Ну, ринок землі функціонував, у нас є тільки один тип землі, який можна було продавати офіційно. Це землі по 2 гектара, це землі для особистого сільського господарства. І ще у нас є так звані ці договори оренди, коли там 49 років, ну, фактично це як функціонування ринку землі. Але, ну, скажімо так, він був таким, знаєте, в стагнації. І він не функціонував. І в цьому було дуже багато проблем. Яких саме? Фактично, він не стимулював маленьких аграріїв або середніх аграріїв до підвищення, скажімо так, КПД своєї роботи. Або не стимулював цих пайщиків, щоб вони працювали самі на землі. Тобто фактично всім було цікаво здавати на 50 років цю землю. Ринок був в стагнації, ми не освоювали цю землю. Тобто фактично у нас найродючіша земля, у нас земля, яка може давати багаті врожаї, а ми її засаджували або соняшником, або за низькими технологіями житом, або пшеницею, тому що орендна ставка маленька, ринок закритий. І в цьому вся проблема. Держава це не стимулювала. Треба відверто сказати, що не стимулювалися малі фермерські господарства, індивідуальне фермерське, щоб фермери були індивідуальщиками. Цього не робилося. Фактично всі передумови для того, щоб зараз був дикий ринок при мораторії, при знятті, вони фактично в тому числі державою вже формувалися. Тому зараз питання в тому, щоб не дати ось цим першим таким негативним наслідкам.
І для цього потрібно зменшувати концентрацію, щоб земля не продавалася іноземцям, і вирішувати питання, що робити з тими фермерами, які зараз орендують землю. І тут не повинно бути так, що якщо ти орендуєш, ти маєш першочергове право. Ти повинен дати інвестиційний план. Як це роблять інші інвестори, купуючи як державне підприємство або інші питання. Тобто, ну ти 28 років продавав. Якщо зараз ми кажемо, що у нас земля буде коштувати $1000, да, або повтори, ну це типу дуже дешево взагалі. То, друзі, послухайте, якщо ви працювали на цій землі 20 років, вже орендували, ви що, не змогли заробити, щоб ви приватизували перші по $1500? Тобто, можливо, ви працювали не досить це добре? Це пріоритетність, я читала, от, у порівнянні таблиці. А я ще кажу, а може не потрібен цей пріоритет? Тому що ви 20 років працювали, і зараз ви не спроможні по $1000 купити землю, яка за ринковою вартістю повинна бути 10 тисяч? Тобто, якщо ви хочете приватизувати її, або купити там по тисячі, дайте інвестплан. Так, да, повинна бути невеличка преференція тому, хто зараз оброблює, але хай він дасть інвестплан і скаже, що через 20 років там не буде рости тільки сонячник, що він зробить переробку, що він зробить овочесховище. Інші питання. У нас же є в Запорізькій області, в Україні дуже багато фермерів, які вже показують своїм, в тому числі той же Тиховод Анатолій, Олег Каліман. Є багато інших, які там роблять вже додаткову вартість. Тобто яке завдання зараз у держави? Зробити, стимулювати людей, фермерів, великі фермерські господарства, маленькі, щоб вони створювали додаткову вартість. Якщо цього не буде, буде тільки відкриття мораторію, звісно, я теж буду проти зняття мораторію. Тобто питання, наскільки ми вступимо в діалог. І я погоджуюся повністю з Романом, що навколо землі не було цього діалогу. Так, були зустрічі в Запорізькі, в місті Запоріжжя, вже дві зустрічі був заступник міністра, але це не ті зустрічі, де враховуються інтереси всіх людей. Тому що бенефіціари та стейкхолдери – це не тільки аграрії. Це не тільки власники паїв, це і ті люди, які мешканці міст, тому що вони теж за Конституцією претендують на цю землю. Ні, я ще одну ремарку скажу. Діло в тому, що, щоб телезрителі розуміли, я за ринок землі. Тому що, от, дійсно, я вважаю, що от ми входимо в цю позорну п'ятерку стран, де цього ринку взагалі не существує. А це за якими даними? Да, там і том, там якісь Северна Корея, там якісь Уругвай, непонятне. Вопрос ж опять-таки, я не люблю, коли все це діляється спехом, коли намагаються дуже швидко щось так зманіпулювати, нам просунуть. А просто я задаюсь той же самий вопросом. Да, от зараз той же самий, от проти ринку землі хто? Хто там нахватав цих там пайов, пооформляв договори оренди, він там мішок картошки принес, той бабки кинув, і самі наживають сверхприбутки. От ви розумієте, чому я говорю, пусть децентралізація поработає. Заїжджаєш в какой-то ОТГ, проїжджаєш, смотриш дом фермера, ну, знаєте, як от, ну, латинського наркобарона, як Пабло Ескобара. Вот, мощнейшая такая вот усадьба стоит, а рядом покосившиеся избы, улицы разбомблены. Задаешь вопрос ему, а что ты там вот не возьмешь, там, ну, село это не возродишь, ну ты живешь, вот, да? Вот, а земля, она и так моя. Вот против этого тоже надо бороться. И вы же понимаете, у нас куча масса земли была неучтенной. Вот вы когда едете вдоль трассы, вот там на море отдыхать, чтобы вы просто понимали, 50 метров от дороги эта земля не принадлежит никому. Она принадлежит как раз вот... Це лісосмуги по законодавству, вони там совершенно до минулого року когда вони не сіють. Когда сіють подсолнечник так, що ребенок відкриває, хоче його поймати рукою, ви ж розумієте, ці 50 метрів – це неучтенка, за нього не платяться налоги. А тепер множте вдоль дороги раз, множте, какая-то школа сільська, а от в школі там когда-то принадлежало 40 гектарів землі. Прийшов фермер, шоколадку директору, сіють, подсолнечник, рапс, починає туди бомбити. Приїжджає прокуратура, приїжджає там... еще там контролирующие органы. А что ж ты там, друг, я понимаю, там, внимание уделить и все. Еще раз говорю, если просто навести порядок и учесть каждый сантиметр, а об этом говорил сейчас фамилию забыл, министра нашего, и, кстати, Запорожье входит в четверку. Да, по неучтенной земле, в четверку областей. Вы представляете, что у нас миллиарды отсюда вымываются криминалом, людьми в погонах и уходят в непонятном направлении. А сказ говорит за деньги. Так вот вам деньги. Просто те, которые на этой земле работают, она же все равно вся засеяна, абсолютно вся. Просто деньги идут не в бюджет, опять же таки, да, а расходятся непонятно... какие карманы создаваем на сегодняшний день. И вопрос, если государство не может проконтролировать сейчас то, что вот пользуются ее надрами, а где у меня вообще уверенность в том, что они проконтролируют, как вот будет
чесно, прозрачно розподілятися там, ну, не знаю. Наші колеги з Чернігівської теми дня підготували інфографіку з приводу землі і з приводу, от у нас є перша інфографіка, це найбільші агрохолдинги і скільки їм належить зараз землі. Давайте подивимося і попросимо наших режисерів показати цю інфографіку. Ну, це наша інфографіка за даними Головного управління Держгеокадастру Запорізької області. За даними сайту «Ліга Бізнес», 10 найбільших аграрних компаній України обробляють 2 мільйони 769 500 гектарів землі, що становить 6,7% всієї землі сільськогосподарського призначення. Найбільше землі обробляють «Укрленд Фармінг», власник Олег Бахматюк – 570 тисяч гектарів, компанія «Кернел», власник Андрій Варевський – 550 тисяч гектарів, компанія «Миронівський хлібопродукт», власник Юрій Косюк – 370 тисяч гектарів, компанія «Агропросперіс», власник Американський фонд NCH Capital, голова представництва в Україні Міхаель Бертрам – 350 тисяч гектарів, «Астарта Київ», власник Віктор Іванчик – 250 тисяч, «Континенталь Фармерс Груп Салік», інвестори із Саудівської Аравії, генеральний директор Георг фон Нолкен – 195 тисяч гектарів, «Індустріальна молочна компанія», власник Олександр Петров – 124 тисячі гектарів, «Агрохолдинг Харв Іст», власники Рінат Ахметов та Вадим Новинський – 123 тисячі гектарів, компанія «Епіцентр Агро», власники Олександр і Галина Гереги – 121 тисяча гектарів, холдинг «Укрпроминвест Агро», власники родина Петра Порошенка – 116 тисяч 500 гектарів. От я хочу нагадати, 6,7% належить от найбільшим агрохолдингам, якщо от за цими даними. І ще є одна інфографіка наших колег Чернігівської теми дня. Скільки землі сільськогосподарського призначення в Україні? От взагалі ми можемо зараз подивитися, попросити наших режисерів. Згідно з інформацією Держгеокадастру, станом на 1 січня 2018 року землі сільськогосподарського призначення складають 71% від загальної площі України, без урахування тимчасово окупованого Криму. Загалом це 41,5 мільйон гектарів, із них майже 75% у приватній власності, 24% у державній. І ще можемо подивитися ще одну інфографіку наших колег з Чернігівської теми дня щодо пропозиції, щодо обмеження от на купівлю, те, про що ми казали. В урядовому законопроєкті 2178 йдеться, що один власник може купити не більше 15% сільськогосподарських земель області. В альтернативному документі від депутатів зі «Слуги народу» ця цифра складає 8%. І окремо заборонено одній особі купити більше як 35% землі однієї територіальної громади. В обох документах кількість землі для одного покупця не може перевищувати 0,5% від усіх земель сільськогосподарського призначення, тобто трохи більше як 200 тисяч гектарів землі. Ну, от, на вашу думку, чи є загроза, що українську землю скуплять агрохолдинги і фермери залишаться без землі? Частково, я думаю, що ця загроза є, фактично ця норма закону. Ну, вона є мені здається досить продуктивною. Знову ж таки, вона не стимулює появу маленького фермера. Тобто вона якраз ці 200 тисяч гектарів або там 15%, вона буде стимулювати концентрацію землі в одних руках. Так чи інакше, вони будуть, або це будуть місцеві латифундисти, ну, тобто там українські. Ну, тобто, ви ж розумієте, для жителя сільської місцевості або для маленького фермера, йому байдуже, це буде іноземна компанія латифундист або українська компанія латифундист. Це його такий конкурент, з яким він не може конкурувати, тому що нерівні умови повністю. І якраз оці норми, вони будуть сприяти саме цій концентрації. І що головне, тут розумієте, тут питання законотворців, що горизонт їх мислення, на жаль, він не є там 10, 20, 30 років або 50 або 100 років функціонування нашої держави. Він є там 2-3 роки, тому що вони б не закладали такі норми. Чому? Тому що закладаючи таку норму, це стимулює швидке скуплення цієї землі. Закладаючи норму, мовно кажучи, 20 або 100 гектарів в одні руки, процес ринку, він би був набагато повільніше, він би ринок розвивався. Але ринок розвивався би за правильною спіраллю цього процесу. Ось в чому ключове взагалі
питання. Тобто тут же не тільки питання сьогодення, тут питання, що буде зі структурою економіки на майбутньому. Перспектива. Пане Романе, чи ще? Ну, смотрите, я вообще, вот, когда идет речь о земле, я вам честно хочу сказать, вы обратите внимание, когда будет зима, вы в сельпо будете покупать картошку из Египта. И это правда. Марокко, Северная Африка дает 4 урожая картофеля. Из гектара собирают больше, чем мы. Арабские Эмираты зерна собирают с гектара больше, чем мы. Потому что все помнят в детстве уроки природоведения, когда нас, помните, там учили, берешь ватку, в ватку кладешь зернышко и капаешь. Вот этот капельный способ в Африке дает урожай гораздо больше, чем Украина производит. Это так, чтобы сбить всем о том, что ой, у нас такое там, раз такое там богатство. И то, что нашу землю убивают этим подсолнухом и рапсом, и она еще до сих пор каким-то, я не знаю, а держится думаете, чудом. Припрошу, вы думаете, появится ответственный землевласник, если земля будет... Смотрите, я считаю, что у меня больший акцент тут на громады. Я хочу, знаете, вот как у Тараса Шевченко, у селах веселых и люди весели. Я хочу, чтобы громада распоряжалась землей. Чтобы вот решила громада, смотрите, вот у нас тут фермер там, Вася, Коля, Петя, да, а давайте сейчас тут, они сплатили налоги там за эту землю нам отдали, да, давайте, может, построим тут небольшой завод по переработке там, ну, я не знаю, там, ягод, допустим, да, и будем отправлять там на Европу, или будем просто продавать какие-то сети там, да, там, тут, и моя задача сейчас, как гражданина Украины, я хочу видеть село, я хочу видеть рабочие там места, я хочу видеть не то, что там, здравствуйте, а вы не знаете, как там в Польше паспорт оформить, как бы смотаться, убежать, село умирать, работы нет. Представляешь, что такое агрохолдинг? Вот они нахватали, допустим, там вот, ну, не знаю, там 500 гектар земли, а это, допустим, там 12 сел, да, заехала мощная техника, Джон Диры, засыпали, все, урожай созрел, они два раза там появились, засеяли и собрали. Дальше. Кто эти люди? Кто ими занимается? Да? Кто дальше вкладывает в инфраструктуру? Хорошо везет тем селам, у которых есть производство, которые там вдоль трасс, где там есть какие-то заправки. Ну что, громада получает какие-то финансы. Я перепрошую, мы еще повернемся до обговорення. Зараз триває, водночас триває урядовий прес-марафон и має розпочатися друга панель. Давайте послухаємо и потім повернемося до обговорення. От. Ярослав Мовчун, співвласник ягідна ферма Озерна. Нікого не забула, наче всі, так? Отже, будь ласка, починаємо ми з вами так само, як і попередню панель. У кожного виступаючого по 5 хвилин. Починаємо ми із Тимофія Милованова. Будь ласка, вам слово, Тимофію. Добрий день всім. Я думаю, що важливо, щоб була зроблена реформа. Реформа є комплексною, той законопроект, який обговорюється в парламенті, чи знаходиться 2178-10. Це є тільки один законопроект з багатьох. Я би називав реформу навколо землі не створенням ринку землі, а детінізацією ринку землі. Тому що фактично ринок землі існує. Він є оформлений через довгострокову оренду, через законне чи незаконне, інколи корупційне виділення землі. Але цей ринок є поганий, тому що права власності тих, хто працює на землі, не захищені. Поки фермер, український фермер, не стане власником свого основного активу – землі, на якій він працює, для фермера не прийде довгі і дешеві гроші. Тому що у фермера немає що давати в заставу, крім потенційних грошових потоків, а їх легко вивести. І тому це не є дуже гарним інструментом, а під цей фінансовим. Під цей інструмент – поки не буде землі як застави, фермеру не дадуть гроші. Дешеві і довгі. Поки не буде дешевих і довгих грошей, не буде інвестицій. Не буде інвестицій, не буде підвищення доданої вартості. На сьогодні додана вартість на один гектар в Україні є в два рази менше, ніж в Польщі, і в 5 разів менше, ніж в Франції.
Для того, щоб додана вартість зростала, потрібно розвивати переробку, наприклад, промисловість навколо, харчову промисловість навколо сільськогосподарської галузі, а також інфраструктуру. Для всього цього потрібні інвестиції. Тому ця реформа, перш за все, направлена на те, щоб з'явилися такі інвестиції. На такому на рівні справедливості ця реформа повертає землю людям. Мені дуже прикро дивитися, як відбуваються маніпуляції, і людей лякають тим, що їм повернуть право розпоряджатися землею і володіти землею. У людей це право відібрали 100 років назад. І до сих пір ті люди, які на цьому наживаються насправді, вони не хочуть, вони проти зміни статуса кво. Хочу нагадати, що холдинги з'явилися за останні 10-15 років. Їм мораторій не завадив акумулювати великі обсяги землі і десь потроху знімати людей з землі. Тому, якщо продовжувати статус-кво, то холдинги тільки будуть ставати більше. Більше того, багато з цих холдингів є фінансовані іноземцями. І тому, якщо українське суспільство не хоче, щоб іноземці фінансували роботу на землі, то насправді реформа землі потрібна. Я особисто не погоджуюсь з тим, що іноземці є зло для української сільськогосподарської галузі. Я вважаю, більшим злом є ті бандюги, які сьогодні крадуть державну землю, обробляють її втиху і не дозволяють українській економіці розвиватися. Я вважаю, що нам потрібно вже перейти до цивілізованого ринку землі, коли зрозуміло, хто є власником, зрозуміло, хто є інвестором, і власники землі зацікавлені в довгостроковому розвитку землі. Коли говориш з фермерами, які мають там по 900, по 1000 гектарів, по 2000, вони хотіли б викупити землю, то їх цікавить, чи будуть в них гроші. Тому важливо, щоб під час реформи були надані фінансові інструменти. Поки що ми плануємо надавати фінансові інструменти для власників до 500 гектарів. Буде два інструменти, як мінімум. Перший інструмент – страхування кредитів, виданих на землю. Що це означає? Це означає, що фермер, чи громадянин України, чи компанія, яка відповідає конкретним критеріям, ця людина чи ця компанія може отримати фінансування. Ці критерії будуть чітко прописані найближчим часом, але ми створюємо відповідні реєстри. Є реєстри фермерів, і як юридичних, так і фізичних осіб. Ті, хто в цих реєстрах, зможуть претендувати на страхування. Страхування кредитів дає банкам можливість видавати кредити, навіть якщо немає в людей кредитної історії. Це важливий інструмент, тому що багато людей працюють в готівці і не можуть показати свою бізнес-модель. Тому тут страхування потрібно. Друге буде або компенсація відсоткової ставки, або компенсація часткова тіла кредиту. На якому рівні? На рівні облікової ставки. На сьогодні облікова ставка, я вже забув, бо вони знизили і постійно починають знижати. То піднімали, тепер знижають. На 2%, то вона 13,5% стала. Да. То я вже от на рівні 13,5%. Якщо знизять більше, то будемо компенсувати на тому рівні, який буде в час надання кредитів. Тому ми очікуємо, що фактична вартість кредиту буде від 3 до 5%. Всю іншу частину ми компенсуємо. Це дві речі про фінансування. Будуть інші інструменти фінансування. І дуже важливо, що буде відбуватися з геокадастром, але я надам можливість Денису більше про це розповісти далі. Дякую. Дякую за виступ Тимофію Малованову. Наступний у нас Тарас Висоцький, заступник міністра. Тарасе, вам слово. У вас є
презентація. Ваші 5 хвилин. Дякую. Я продовжу. Цифри вже озвучені Тимофієм. Насправді, єдине, що ми позначили 240 мільярдів гривень, там наразі 240 мільйонів, але це наша ціль – мати 240 мільярдів гривень на фонд гарантування кредитів. Коли повноцінно запрацює, я впевнений, подивлячись на вартість і цінність українських земель, там цей фонд буде мінімум 240 мільярдів. Я хотів ще декілька слів додати, тому що багато було обговорень стосовно того, що ви обіцяєте, а як ці будуть механізми працювати. То от я хотів би сказати, що ці механізми вже працюють. У нас є включення студій, і можна запитати в тому числі. То вже зараз є програма щодо компенсації вартості кредитів, відсотків за залученими кредитами. І цього року було розширено і обсяги фінансування до півмільярда гривень, і буквально от розпорядження, відповідний паспорт програми були минулого тижня опубліковані, і зараз з регіонів приймаються заявки, і воно вже працює. Вже можуть люди, беручи кредити на інші цілі, сплачувати відсотки і отримувати компенсацію. Єдине, що ми допрацюємо, це те, по-перше, що зараз це певні набори, пакети документів, і ще є обласна комісія, потім передача сюди. А ми зробимо так, як оголосив міністр, єдиний реєстр аграрних підприємств. Де це все можна буде робити через кабінет заявника досить автоматично, легко і швидко. То фактично діючі інструменти, і ми проводили минулого тижня комісію, вчора проводили комісію, у нас є онлайн-трансляція цих всіх речей, вона працює, державна підтримка. І відповідно до вимог і побажань аграрних підприємств, фермерів, перш за все малих, до 500 гектарів, вона буде далі розширюватися. Це перший важливий момент. Другий, будемо рухатися дійсно, переходячи на другий слайд, будь ласка. Та. Тут, я сам. Скільки буде право важко? Є ще один дуже важливий інструмент, який міністр презентував. Це те, що відкриті система земельного моніторингу. Ви вже бачили, ми представили першого рівня геопортал. Зараз буде напрацьовуватися повноцінна система земельного моніторингу, де будуть всі реєстри інтегровані. І дуже важливо, щоб з першого дня функціонування ринку землі кожен українець, кожен фермер, кожен аграрій мали розуміння, що відбувається, хто купує, реєстрація цін, по скільки купує і який дійсно актуальний стан справ. А це є дуже важливий момент, щоб було прозоро, ми будемо постійно комунікувати відповідно з суспільством хід реалізації реформи, і в тому числі дискутувати результати і інструменти покращення. Це насправді дві ці речі є запорукою того, маю на увазі ефективна державна підтримка по компенсації відсотків і функціонування системи земельного моніторингу того, що перше, дійсно ті, хто працюють на землі, зможуть далі продовжувати працювати на землі. І друге, те, що всі українці зможуть бути спокійні по тому, що критерії, що власником може бути лише українці, дотримані. То можна буде фізично дивитись кожен гектар, перевіряти, українці там чи ні. Інші доступу не матимуть. Як мінімум, на першому етапі, так і було анонсовано, до проведення. І ми зараз дискутуємо. Ще третій інструмент. Дуже часто на регіональних семінарах звучала ідея все-таки активнішого долучення держави. В нас першочергово був трошки скептиз, але сам інструмент має певне логічне обґрунтування. Це чи можна було б розглядати такий варіант, як трьохсторонній договір, що мається на увазі, коли фактично власник земельної ділянки хоче продати пайовик, а орендар, який має переважне право на викуп, не може купити через певні обставини, наприклад, обмежений доступ іноземців або досягнення критерію по концентрації, тоді можна було би підписувати трьохсторонній договір за участю держави на кшталт Державного земельного фонду, де фактично земля ця переходила би в довгострокову оренду до 50 років в чинного користувача з виплатою зразу вартості. Тобто, яка наша ціль? Щоб буде
От ми почули обговорення другої панелі, почули пропозиції от щодо законопроекту про обіг сільськогосподарських земель. От ваші думки поділиться. Ну, тішить, що, я думаю, що міністр, він сказав ті ж самі речі, що, напевно, і ми говорили про компенсацію, про інші речі. Єдине, що логіка зрозуміла, вона, напевно, дуже правильна, і вона буде штовхати Україну вперед з точки зору економіки України. Але практичні тези, які є в законі, вони кажуть дещо про якісь такі відхилення. Перш за все, це концентрація, про яку ми вже постійно кажемо. Друге, це про компенсацію кредитів. Ну, фактично, так, зрозуміла лінія, але тих грошей, що виділено, 4 мільярдів, ну це знову ж таки, це крапля в морі, це навіть не буде достатньо для фермерів Запорізької області. Тобто в цьому велике питання, що це ніяким чином питання не зрушить. І знову ж таки, я думаю, що на першому етапі з прийняттям мораторію повинно паралельно проводитися чіткий аудит тих земель. Про те, що казав Роман, ми там знаходимося в п'ятірці, 260 тисяч гектарів по Запорізькій області, це знову ж таки показники Міністерства економіки, у нас є не врахованої цієї землі, але вона оброблюється. А також колосальна кількість людей, які за документами є одноосібниками, а фактично ведуть фермерське господарство. Це інше оподаткування. Тобто немає єдиних правил гри навіть серед малих середніх фермерів, немає землі, яка повністю у нас є, по учету, да? Ну, зараз я хочу, я хочу сказати, зараз проводиться інвентаризація головним управлінням Держгеокадастру, і от вони нам навіть надавали дані, от щодо того, ту інформацію ми також бачили на сайті Міністерства економіки, що Запорізька область входить у топ-5 областей, навіть у нас була тема дня, і ми навіть показували цю інформацію, і тоді коментували, нам прокоментували от щодо цих даних з головного управління. А ви не пам'ятаєте? Не можна сказати, який тезис вам сказали? Ну, що зараз там інші цифри, і ми можемо навіть подивитися. У нас є інфографіка по Запорізькій області. Давайте подивимося це. От я прошу наших режисерів показати нашу інфографіку головного управління Держгеокадастру. От. Це те, що було з 2000-х років, 400 сільськогосподарських підприємств було реформовано. Загальна площа земель – це 1 мільярд 826 тисяч га. Сільськогосподарських угідь – 1 мільйон 700 тисяч га. Розпайована земля, ми бачимо, 1638,9 тисяч га. І 230 осіб набули права на земельну ділянку. От. І 179,352 гектарів приватна власність для ведення особистого сільськогосподарського та ведення фермерського господарства. Це за даними Головного управління Держгеокадастру Запорізької області. Є ще одна інфографіка, давайте подивимося. Це те, що було, і це загальні дані. І от щодо того, скільки значить, у державній власності сільськогосподарського призначення 423-448 тисяч гектарів зараз знаходиться. В оренді 111-817 у громадян сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. 62-554 тисячі гектарів в постійному користуванні у громадян сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. 117,3 тисячі гектарів передано до комунальної власності 43 ОТГ, це коли створювалися об'єднані територіальні громади, і зараз 131 771 тисяча гектарів у резерві державної власності, і інвентаризація земель ще триває. Насправді. Супер, дивіться, питання дуже зрозуміле. 1,8 мільйонів гектарів – це територія Запорізької області, сільхозземель. 1 мільярд. 1 мільйон, 1,8 мільйонів. Це, ні, це мільярди були. Ні, ну, мільярди, ми ще спілкувалися. Це наші 260 тисяч, за даними економіки, Мінекономіки, це було не то, що не враховано. Тобто ми можемо порахувати, це десь 13-14%. Ви розумієте ситуацію? Що в нас є орган, який займається взагалі земельними відносинами. 28 років вони працюють тут, і в них є 15% землі, які вони не враховують ніде. Зараз, коли це питання взялося на центральному рівні, коли міністерство буде там з цими дронами робити цю штуку, ми побачимо, хто де скільки оброблює, що буде. Питання в іншому. Чи буде відповідальність цих осіб, чи буде відповідальність перед державним бюджетом України, що ці 260 тисяч гектарів оброблювалися? Це втрачена прибуль до бюджетів всіх рівнів. Ось в цьому питанні. Ми зараз Держгеокадастр дає якісь цифри. Тобто ми, може, не віримо Міністерству економіки, а будемо Держгеокадастр як вищий рівень.
Ну, тобто, вони повинні ці цифри повинні давати ще набагато років тому. У датах, розумієте? Різниця в датах. Ну, я скажу вам відверто, колись я спілкувався із профільним департаментом обладміністрації ще за давні часів. На які дати ці цифри? З кадастрами. І от я скажу, який з ними діалог. Скільки у нас сільхозземлі? Вони отак от мовчать, і ніхто це не скаже, поки голова ОДА... Ну, я з фермерами спілкуюся. Поки голова ОДА не дасть розпорядження, що можна сказати щось. Наші запорізькі кажуть, що, Рома, ми в білу обробляємо 20%. 80% тих земель, яких ми там запахали, потім зібрали, то взагалі ми не знаємо, до кого вони належать. Це те, що ми домовляємось, приїжджає людина в погонах, каже, хлопці, пахайте. От, чому кожен рік напади на фермерів? Чому їх грабує кримінал? Якщо в тебе все відкрито? Ну, це заява, це все. А люди приїжджають, і коли його граблять, ну він навіть не пише заяву. Ми тільки бачимо, що приїхали, засіли одні, не розрахувались, відвезли, і там цифри, вони колосальні. І я зі Скадом тут повністю згоден, що коли ми ставимо питання, так, коли наші хлопці, атошники, 13 тисяч хлопців, так, у нас зараз, кожен рік оцей скандал, да? Дайте, нема землі. Чому нема землі? Ось, ну ми дивиться, а чия, кому вона належить? Ми не знаємо. Ну як ви не знаєте? Уряд змінив голову, керівництво Держгеокадастру і в Києві змінилося, і у нас у Запоріжжі змінилося керівництво, ну, з тією надією, що буде проводитися. Ні, так хай воно 300 разів все зміниться. Ми ж бачимо, що в нашій країні недостатньо змінити голову. Реальний процес, що буде відбуватися? Це, якщо це буде відкритий реєстр Держгеокадастру, реєстр землі, коли кожен може зайти і подивитися, кому належить ця земля, мовно кажучи, або який вона власність, тоді це буде чітко зрозуміло. А я чому чіплявся за ОТГ? Створено ОТГ, вони свого вже не опустять. Вони чітко знають, відповідають, ага, це наші кордони нашого ОТГ. Да, і вони кожен шмат, кожен квадратний сантиметр, не гектар, вони його враховують. Тому що ті люди, які заробляють на цій землі, вони і є, оці всі кошти, це заробляє громада, а потім вона вирішує, що їм дорогу побудувати, або освітлення зробити. Розумієте? І чому для мене ось реформа децентралізації, це був такий перший поштовх. І я ще кажу, я б трошки почекав. Конче треба цей ринок дійсно землі мати в Україні, так? Але хоча б рік, щоб давайте ми завершимо вже. От реформа. У нас восени вже будуть вибори, так? Ми чітко будемо собі уявляти, як це взагалі мапа наша так сформовується, як об'єднані там громади і все інше. А у нас ми ще одне питання. А в нас вже зміни для Конституції, бачите, от, під ті вибори, які вже будуть восени. Тобто йде постійна плутанина. Що нормальна людина вона робить? Коли сьогодні одне кажуть, завтра друге, післязавтра третє, так? Вона занепокоєна. І це ми бачимо зараз, як суспільство цим обурюється. І є, до речі, соцдослідження, що люди навіть, які ніколи не працювали на землі, але мають таке відношення, 75% українців проти. От. І це от через таку мляву інформаційну кампанію, от зараз на марафон. Вже ж ви бачите, так, вони зібрались, але ж бійка йде під стінами Верховної Ради. Треба ж було раніше це робити. Це ж питання до прийняття. Я скажу, чому я прокоментую ці дослідження, чому люди взагалі виступають проти зняття мораторію на сьогодні. Це дослідження чиї? Це ж ми маємо розуміти, хто робив дослідження. Я не бачив ще жодного дослідження, яке сказав би, що українці підтримують зняття. Тобто, і тут питання, чому так відбувається? Тому що всі українці вважають себе власниками земель. І фактично навіть міські жителі, вони проти мораторію, тому що вони розуміють, а що буде потім, коли цю землю скупить хто інший. Так, у нас в ДНК. Вони хочуть бути господарями. Я повернуся ще до більш глибокого питання. Чому ця земля зараз в тих руках, в яких вона опинилася? Тобто я маю на увазі цих пайовщиків, цих сільських мешканців. Ну, напевно, була логіка така. Вони були членами колгоспу. Потім, коли вони розпаялися, їм дали. Їм дали під що цю землю приватизувати? Що вони будуть на ній робити? Правильно, що вони повинні на ній щось вирощувати, аби залишатися в селі, щоб село було продуктивне. Що ми маємо на сьогоднішній день? Колосальне вимирання сіл, колосальні міграційні процеси і інші питання. Тобто, фактично, земля – це для них була як поступка, що вони залишаються на сільській території. Це був аргументом до цієї. Воно не спрацювало повністю. І зараз ці люди, отримавши землю, фактично не виконавши зі свого боку свої зобов'язання по працюванню. Ми не можемо загальнити. Але логіка є окрема в цьому питанні. І вони зараз, давайте ми її продамо.
Круто. А давайте, може, повернемося на 30 років тому і переділимо між всіма громадянами України в рівних пропорціях. І кожен вирішить, я поїду в село, це буде моя земля. Це ж не означає, що всі будуть продавати, хтось залишиться в оренді. Але це загальний тренд. Ви ж розумієте питання, що ну не можна казати, що це тільки 7 мільйонів землевласників володіють Україною. Це теж буде некоректно. Ну тому що в Конституції прописана земля, це є це наші земля, надра і інші питання, це власність всього українського народу. Тобто, тому в цьому питанні потрібна більш широка дискусія. Я за те, що мені подобається сьогоднішній прес-марафон, там ці діалоги про землю, які були у нас в кожній області. Але скільки там було людей? Чи були там представники всіх верств населення, які так чи інакше зачіпають це питання? Я вам, знаєте, дуже дякую, що ви сьогодні взяли участь у нашому спецефірі. Ми зараз будемо переключатися знову, робити включення з Києвом, з урядовим прес-марафоном. Там мають стартувати за кілька хвилин запитання від журналістів з регіонів, зокрема зі філії Суспільного, регіональних. От, і давайте послухаємо зараз. От Тимофій Милованов, міністр економіки, відповідає. І у нашій студії ми будемо вітати вже інших гостей. Я вам дуже дякую, з вами прощаємося. Супер, до бачення. Вчора написали певні парламентарі після фракції, що розмова йде про цифри 20-10 тисяч гектарів. Я думаю, така йде зараз розмова. Це не гарантується, що це буде остаточне рішення? Але ті розмови, які я чув, і те, що я бачив від депутатів, і вже в публічній сфері також, це дійсно від 10 до 20 тисяч гектарів як обмеження. Чи воно буде менше, чи воно буде більше, таке може статися. Моя особиста думка, що це буде прийнятне обмеження в такому обсязі, да, 10-20 тисяч. Якщо буде менше, моя особиста думка, це буде негативно впливати на потенційне залучення інвестицій. Самі ж фермери будуть, ті, хто є ефективними, вони будуть від цього страждати. Тому що сьогодні в нас є фермери, які мають 1000 гектарів, які мають 5 тисяч гектарів, які мають 10 тисяч гектарів. Задача номер один – захистити цього фермера від того, щоб в нього не відібрали нічого, тому з часом цей фермер купить цю землю, може під в кредит візьме гроші, може свої якісь гроші, і викупить цю землю. Але далі ті фермери, які є більш ефективними, вони будуть викупати цю землю і будуть нарощувати свій банк. Це нормальна практика. Так працює ринок. Той, хто є ефективнішим, буде більш успішним. Тому, якщо сьогодні фермери 10 тисяч гектарів чи 5 тисяч гектарів, це є досить часто явище, обмежувати їх на цьому рівні, це, по суті, відрізати собі можливість для зростання економічного. Це який такий соціалізм, це уравніловка. Тому що ми не дозволяємо тим фермерам, які є ефективними, нарощувати свій банк. Дійсно, ми хочемо захистити малого фермера, той, хто має 100 гектарів чи 500 гектарів, але це не має бути за рахунок того фермера, який має тисяч, кілька тисяч гектарів і є більш ефективним. Тому я сподіваюся, що рішення буде десь 10-20 тисяч гектарів. Дякую, Тимофію. Ми продовжуємо нашу трансляцію з київського офісу. Будь ласка, в кого є ще запитання? Піднімайте руку. Будь ласка. Мікрофон туди, дай. Ні, туди. Далі. Там просто перша рука була. Да. Володимир, будь ласка. Добрий день. Громадська організація Всеукраїнське об'єднання кредиторів фонд. Так. Якщо можна, коротко запитання так. І голосно, щоб чути було. Є два запитання. Перший вопрос. Плануєте ви оставити мораторій на продажу землі в 30-кілометровій зоні вдоль всіх границь цілком на території Донецької та Луганської області? Ну, это один из самых важных вопросов государственной безопасности. И второй вопрос. При открытии рынка земель возникает риск появления серой схемы скрытого отчуждения земли. И это возникнет в контексте принятого закона 17.09.19 в Гражданский и Земельный кодекс. В Гражданском кодексе была принята такая статья 597 прим. 13 «Предбаняемая на удовирчу власність в интересах інших осіб
зазначена довірча власність може виникати на підставі договору, відповідно до якого одна сторона за власний рахунок, але в інтересах та за рекомендацією іншої сторони придбає у третій особі майно у довірчій власності. Дякую за ваше питання. Які механізми ви предусмотрели, щоб ліквідувати цю сіру схему безконтрольного відчуження землі? Дякую. Спасибо. Да, хто може відповісти? Щодо обмеження від кордону, це є прописано в законопроєкті 2194. Воно залишається і в рамках впровадження земельної реформи буде підтримане. Однозначно так. Більше того, я думаю, що ми готуємо законопроект про моніторинг інвестицій. Він є на веб-сайті Міністерства економіки. Він стосується не тільки ринку землі, він стосується всіх активів. І там буде конкретний механізм, чіткий, який дозволяє за рішеннями РНБО або за іншими рішеннями блокувати будь-які інвестиції чи купівлі активів в Україні, які мають загрозу національної безпеки. Це дозволяє вирішувати питання на макроуровні, на рівні країни. Тому що саме питання обмеження на рівні громади, чи недопуску там 50-кілометрової зони, чи недопуску можливості купувати чи продавати землю в тимчасово окупованих територіях, не вирішує питання того, що хтось може викупити багато землі, чи багато об'єктів, чи відкрити багато компаній сьогодні приватних. Це сьогодні не потрібно, це не про ринок землі взагалі, які знаходяться, наприклад, біля інфраструктурних об'єктів, які мають якусь критично важливу функцію для держави. Такий законопроект вводиться, і він вже є розроблений, тому будуть додаткові механізми моніторинга. Останнє питання було про схеми. Я думаю, що схеми є сьогодні. Ми знаємо, що приблизно половину державної землі з держпідприємств було виведено через схеми. Я вам скажу, що мене бісить. Мене бісить, коли на слуханнях в Верховній Раді виходить людина і розповідає, як вона буде захищати бідних фермерів і пересічного українця. А я сиджу з довідкою від СБУ, що ця людина контролює 50 тисяч гектарів державної землі. Люди називають чорне білим, а біле чорним. Не розповідають, як вони такі захисники змогли десь надибати собі, перепрошую за слово, біднесенькі, ті 50 тисяч гектарів чи 60 тисяч гектарів. Чому ж вони їх не роздадуть тим самим людям, яких вони хочуть захищати? Боротьба з корупцією має бути системною. Боротьба з нерівністю має бути системною. Найкращий механізм для цього – прозорість. Один з механізмів прозорості – це прозорий ринок землі. Тіньовий ринок землі всі знають, хто при пам'яті. Хто при пам'яті? Всі розуміють, що той ринок є. Ті, хто не при пам'яті, роблять вигляд, що його немає. Але він є. І тому, щоб він, щоб оці схеми, які сьогодні фактично є, 750 чи 700, ми ще точно не знаємо, тисяч гектарів, вивели в рамках закону. Розумієте? І тому ганятися за цими схемами неможливо кожну з них спіймати. Вони завжди будуть. Завжди будуть рішення. Єдиний шлях системний вирішити це питання – це прозорість і контроль землі на рівні громади. Громада має слідкувати за тим, що робиться з її землею. А якщо вже громада не хазяює і не слідкує за своєю землею, то я перепрошую, це проблема громади. Люди мають вибирати обережно своїх політиків на місцях. Якщо вони обирають, кого попало, і ті люди потім будуть здавати свою землю теж, кому попало, то є для цього політичний процес. Сьогодні демократія. Кого вибрали, ті нами і керують. Тому треба думати всім разом, кого ми вибираємо, а далі ті, хто вибирають, мають право розпоряджатися активами, які для нас є найважливішими. Тому я вірю, що прозорість, відкритість ринку землі вирішить проблему з корупцією навколо землі найкращим
чином. Дякую. Пане Тимофію, маленьке уточнення. Ви сказали 750 тисяч гектарів цієї землі було виведено. Це за всі роки дії мораторію? За нашими даними, в 90, наприкінець 90-х років, коли в той приблизно час, коли ввели мораторії, в державних підприємствах тільки було 1,5 мільйона гектарів землі у підпорядкуванні. А зараз, за нашими даними, по результатам інвентаризації, ми очікуємо, що буде тільки 600-700 тисяч гектарів. Це означає, що половину землі з державних підприємств, вона зникла. Вона не зникає. Вона виділяється в користування. Вона робиться, це в рамках закону робиться. Да? Потім змінюється цільове призначення, щось там будується, да? І так далі. Да? Але хочу ще зазначити, я знаю, що ми про землю говоримо, але так само пиляться державні підприємства. Енергосталь, про який я постійно розмовляю, це один приклад. Де спеціально банкрутується підприємство, це в Харкові, ховається заборгованість за заробітною платою, щоб потім стягнути нерухомість і активи в центрі міста Харкова. Це типова схема. Типова схема. Тому, поки ми тут робимо вигляд, що якось ми там почекаємо, поки ринок буде, ті, хто мають доступ до влади, дерибанять активи. Дуже, і це має зупинитися. Дуже дякую. Вам дякую за відповідь. Йдемо далі. В кого є ще запитання, піднімайте руку. Я бачу на останньому ряду, хочеться питати, будь ласка, ваше питання. Якщо в кого ще є запитання, будь ласка, готуйте їх. У нас ще є час, щоб задати тут в студії. Олег Шевчук. Таке запитання. Скажіть, будь ласка, при реформі цій земельній ви розглядали досвід іноземних країн якихось? І що ви скажете про аргентинський досвід, яким часто апелюють противники земельної реформи? Дякую. Дуже часто задають таке питання. Ми вивчили іноземний досвід. І насправді зрозуміли, що український має бути своя модель. Якщо ми говоримо про аргентинський досвід, там історично були трошки інші передумови. Там все починалося з того, що в принципі наразі десь 50 на 50 в користуванні або в власності, або в оренді землі, які безпосередньо них вирощуються. Але там самі землевласники, перше, інша структура. Не всі живуть в містах, їх нема в сільських територіях таких. І там дійсно ще більш експортоорієнтована, навіть ніж в Україні, по структурі своїй виробництва саме рослинництво. Тому я б не сказав, що аргентинський досвід – це є той, на який ми перше покладаємося. Знову ж, у нас унікальна має бути модель, але найбільш вона імпонує – це канадський досвід. Коли, знову ж, є фактично клас, перш за все, фермерів, які працюють, то не юридичних компаній. Там більш в Аргентині надання послуг, а не фермерство. Там просто є земельні території, іде надання послуг, розподіл ренти, і так воно функціонує. Кого укладку, як в Канаді, там, де є фермерство, воно теж масштабне. Там є великі площі, середній розмір основи, там 2-3 тисячі гектарів. Там є абсолютно ліберальний, вільний, коли про Канаду говорять, що 90% земель державної власності – це не сільськогосподарських. Сільськогосподарські землі якраз в приватній власності. І там буквально є невеликі обмеження тільки в одному штаті, а так взагалі ніяких по концентрації обмежень немає в Канаді. І знову ж схожа експлуатаційна структура моделі. Але ми зараз дійсно на першому кроці, перш за все, морально не готові до повного відкриття без концентрації. Просто нам треба цей досвід, щоб перейти зразу на американську канадську модель. Тому в перспективі ми рухаємося туди, але треба ті проміжні кроки, щоб просто ми, як суспільство, отримали цей досвід, розуміли, що все, що стільки років говорили, є неправдою. Ризиків в цьому немає, можна поступово розбудовувати сільське господарство України. Дякую, будь ласка.
Повертаємося у студію Суспільного Запоріжжя. Вітаю наших телеглядачів, які нещодавно приєдналися до нашого спецефіру «Теми дня». Нагадую, що сьогодні ми говоримо про земельну реформу, якою вона має бути. У нашій студії ми запрошуємо політологів, експертів з децентралізації, представників аграрного бізнесу нашого регіону, а також водночас триває урядовий прес-марафон. Високопосадовці відповідають на питання журналістів про земельну реформу, якою вона має бути, а ми у студії обговорюємо законопроект щодо обігу сільськогосподарських земель, який був 13 листопада ухвалений Верховною Радою у першому читанні. І я вітаю, наші студії змінилися гості, я вітаю Віктора Грищука, представника громадської організації «Аграрний союз України». Добрий день. Пане Вікторе, а також я вітаю Владислава Сергієнка, голову громадської організації «Запорізька сільськогосподарська палата». Добрий день, шановні панове. Я знаю, що от ви розповідали, що ви берете безпосередню участь у обговоренні цього законопроекту. Так, ви постійно на зв'язку з урядовцями. На зв'язку з Києвом, з громадськими організаціями. І спайщиками. Так. Сьогодні також під Верховною Радою тривають протести. Так, пане Вікторе нам надавав відео відзняти під Верховною Радою. От можете розказати, у вас є зв'язок? Безумовно. Що зараз відбувається? Ми вчора акція розпочалася по всіх областях України. Ми хочемо досягти мети, а мета наша одна, щоб запровадження ринку землі не проходив цей процес без врахування тих людей, які 20 років на цій землі вже працюють, хто-то 20, хто-то більше, а хто-то і все життя. Тому сьогодні саме головне – подолати страхи, які присутні в умовах, будемо казати, занепаду економічного, плюс ще які заходи відбуваються вже протягом 5 років на сході України і таке інше. Тому збуреність суспільства і напруженість дуже висока. Вчора у Васильівському районі була хода, перекривали на протязі 2 годин траси, вимоги загального такого порядку. Ні продажу землі іноземцям, там обмеження кількістю. З якою метою у першому читанні був запропонований законопроект, який передбачав 0,5% від всіх земель сільськогосподарського призначення по державі, який складає понад 210 тисяч гектар землі. Ну, навіщо було тоді його запускати, щоб роздратувати суспільство, чи що, кому це потрібно і навіщо? Тому сьогодні вночі почали рухатись фермери з усієї України до Києва, в тому числі і було вирішене питання перегін сільськогосподарської техніки, узгодження з поліцією, але по різним каналам нам в групу надавали наші колеги по всій Україні інформацію, що поліцейські зупиняли, нібито невідомі повідомляли, що селяни їдуть на техніці, на машинах, везуть вибухівку. А у нас є це відео, ви його надавали, ми можемо зараз його подивитися, безумовно. Попросити наших режисерів показати. Да. Ми його показували на початку нашого спецефіру, ми можемо зараз створили показати. Створили умови і перепони, потім тих, і собаки приїжджали, і обнюхували, дивилися. Ніякої вибухівки не було, але процес був штучно затримання, роздратування людей. Ми мирно хочемо сказати свою позицію уряду, донести парламентарів. Зараз попросимо наших режисерів ще раз показати. От. Проверили обыск без собаки. Спочатку посмотрели, оцінили все, составили пояснення. Далі ждали ще час, поки приїхала собака, обнюхала трактора, відпустили. Сопровождав нас автомобіль патрульної поліції до виїзду на трасу М-05. На трасі М-05 нас встретил другой, я так понимаю, тоже патрульный автомобиль, который довез нас до вот этого вот карманчика, в котором нас ждал новые ребята, новые полицейские, новые патрули, которые начали проводить те же самые
есть, ну, это все образно уходит от ответов, уходит от наших вопросов. Ну, ждем опять собак. Смотрите, какая интересная... в межах повноважень. Следственную группу вы должны были вызывать уже после того, как у вас было бы подозрение. Я реагую на повідомлення про те, що перевозиться зброя і вибухівка. Розумієте чи ні? Ну, чесно, я же прекрасно все это знаю. Я уже вам это говорила. Я вам пояснюю. Процедура. Надійшов виклик, розумієте чи ні? Надійшло орієнтування. Я можу прокоментувати? Так, так. Це одна з учасниць була, жінка, так? Вони доїхали, але в Київ їх не запустили із телефонної розмови. Хочу сказати слідуюче. Це все мені нагадує часи, недалекі часи періоду Януковича. І сьогодні пролилась кров під парламентом. Згідно статті Конституції 39, кожен громадянин має право на вільне вираження своєї думки і таке інше, мирно. Але комусь, мабуть, дуже хотілося бійок, хто там організував, як там відбувалося, я не був свідок, але всі мас-медіа показали, як жорстоко били поліцейські, ні на що не звертаючи уваги, порушуючи дистанцію застосування сльозогінного газу, хлопців, які були учасники цього заходу, запалення очей, таке інше, там будуть розбиратися відповідно фахівці. Мета одна – не допустити дикого ринку, не допустити поспішностей, тому що ми вважаємо, що запровадження ринку землі і земля сільськогосподарського призначення – це не просто земля, як нам намагались от тут минулого говорити, це автомобіль, квартира і так далі. Не можна порівнювати апріорі, тому що земля, як я вважаю, це є Божий дар, це моя особиста думка, як засіб виробництва. З точки зору приватності, вона мусить бути в обігу. Я перепрошую, ми зараз будемо обговорювати. Я просто хочу поправити, що на сайті Національної поліції ще від учора значиться повідомлення, ми дивилися, про те, що в Києві буде обмежений рух автотранспорту саме через проведення масових заходів. Тому, можливо, не пустили цю колону. Ми не знаємо, у нас немає ще коментарів представників поліції, саме не пустили через це попередження, що обмежений рух в Києві. От, ну, все ж таки має бути і сторона поліції. От, це протестні настрої. Це також вони нам давали відео. Це сьогодні вранці. Це сьогодні вранці те, що відбувалося під Верховною Радою. Це, ну, я мала зазначити для тих телеглядачів, які нещодавно приєдналися. І прошу продовжити свою думку. От, щодо земельної реформи. Ви знаєте, відбувся засідання комітету Верховної Ради АПК. Пан Сольський заявив, що він не подавав на четвер до списку переліку питань закон 2178-10. А коли запросили представники громадської організації і інші депутати, і інші члени... На минулий четвер, чи на який? На цей, який буде. Так. І коли сказали, а ви можете нам надати стенограму, то він сказав, якщо ми тут приймемо на комітеті, то так, він буде розглядатись у четвер. Нас просто граються в кішки, мишки. Розумієте, зневажливе відношення за 21 рік роботи в аграрному секторі, я відчув як селянин, як фермер вперше. Зневажливе відношення до хліборобів. І я і погоджуюсь з тими словами Милованова, значить, який заявляє, що дуже багато тіньових схем і так далі. Це є правда, тіньові схеми є. Але вже котрий місяць ви при владі, чому ви не наведете, хто вам мішає ладу з державними землями? Землі, які розпайовані, там зараз порядок, там більшість людей знають своїх землеобробітчиків, орендарів і так далі. А з державною
Будь зараз ласка, триває інвентаризація за, от, за повідомленням. Так, кожна влада, коли приходить, гасли, проголошує, що вони проводять інвентаризацію, а в результаті так званої інвентаризації у нас у Степногірську зникли можливості, які мали люди в соціальній скверві, під благими намірянням віддали цим так званим атошникам і атошникам, не хочу я їх обіжати, які мгновенно перепродали. Як це називається? Ну, це їхнє право. Зараз же ми про ту землю, але право реалізації, так, сільськогосподарська земля. Але реалізація права одних не може бути за зщемленням прав інших. Давайте. А у нас так відбувається. Влада міняється, а дерибан продовжується. Я вам дякую за вашу думку. Давайте надамо слово все ж таки і пану Владиславу, який присутній в нашій студії. Нагадаю, що він представляє Запорізьку сільськогосподарську палату. Ви також брали участь у слуханнях парламентських, так, щодо правок до законопроекту. От на вашу думку, якою має бути? І навіть виступав. Якою має бути земельна реформа і чи варто відкривати земельний ринок вже з 1 січня 2020 року? Ви праві. Тому я би хотів трошки конкретизувати. Земельна реформа. І в епіцентрі цієї земельної реформи, звичайно, стоїть відкриття ринку. Розмежувати ці два питання. Перше – земельна реформа, і друге – все-таки про відкриття ринку. По земельній реформі я бачу тут три напрямки, вони дуже прості. Це перший напрямок – землевпорядкування, другий напрямок – землекористування, і третій напрямок – це землеволодіння. І я хочу сказати, що програмне положення президента України щодо формування, це дослівно, з програми президента, формування прозорого ринку земель почалося тільки після того, як народ обрав нову владу. Правильно Віктор Іванович каже, ні одна влада не спромоглася вирішити питання земельної реформи. Навіть остання влада пана Порошенка, який обіцяв нам золоті гори, але коли дійшло до питання щодо скасування мораторію на землю, а мораторій на землю скасовується відповідно до прийняття цього закону, так говорить земельний кодекс, то вони відтермінували це все, і не дивлячись на закон України про те, що був поданий до 1 липня проєкт закону щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, Кабінет міністрів так його і не подав. Але позиція дуже серйозна на сьогодні виникла. З 1 числа, відповідно до закону, з січня місяця мораторій перестає діяти. Про це якось всі потихенько мовчать. Але, оп'ять же, ми можемо без прийняття закону, про який ми говорили, 2197-410, ми можемо скотитися в хаос, в умови хаосу. Тому, на мою думку, так і влада, скажімо так, влада, нинішня влада або більшість, прикладає всі можливі зусилля для того, щоб через прийняття цього закону в другому читанні і взагалі забезпечити зняття мораторію. А, до речі, вам невідома дата, коли має відбутися друге читання цього законопроекту? Звичайно, відомо. Відомо, тому що в офіційних... Відома, це така інформація інсайдерська. Четвер. Чому? Тому що ми знаємо порядок денний сесії, і у наших депутатів не так багато часу залишилося для того, щоб в сесійному залі провести друге читання закону і остаточно прийняти цей закон, тоді з 1 числа мораторій якби буде відмінено. Да, автоматично це робиться. Це можливо на цього четверга, так? Да, можливо, ну це четверга чи п'ятницю. Бо офіційно немає ще да, поки що бажання є, і ми бачимо це бажання, і йдуть поступки по тим питанням. І ми, які бентежать громадськість, і ми бачимо позитивні зміни у більшості
нашої, що такі питання, як кількість земель в одні руки, як вони кажуть, вона обмежується, і вже на вчора говорили про 3-7 тисяч гектарів землі, і там не тільки наша громадська організація, але й інші громадські організації, в принципі, погоджуються вже з цією нормою, тому що це є оптимальна величина, особливо для наших сільськогосподарських підприємств в Запорізькій області. В нас їх біля 3 тисяч різних організаційно-правових форм. І, в принципі, на ці 1 700 000 гектарів землі, я не думаю, що зразу хтось прийде, зразу хтось скупить і так далі, так далі. Земля вже, як каже Віктор Іванович, вона знайшла свого господаря. Люди, землевласники, мають право, на мою думку, обирати форму розпорядження своєю землею. Ну, от я читала також поправки ці до законопроєктів, то там же ж пропонується і першочерговість у придбанні. Тобто, якщо фермер обробляв цю землю, просто цікаво, яким буде механізм, хто буде вирішувати, от кому першочергово продавати цю землю. От щось відомо про ці механізми? На мою думку, є принцип такий – право власності священне, недоторканне. І в цьому праві власності вирішує власник на добровільній основі. Це акт добровільний. Він обирає, кому реалізувати, він обирає ціну, він обирає форму. Пане Вікторе, ви хотіли додати? Да. Я хотів доповнити щодо запровадження ринку землі і зняття мораторію. У перехідних положеннях останньої редакції Земельного кодексу сказано, що навіть якщо буде знятий мораторій, але не буде прийнятий закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, то ринок не запрацює. Тому що якраз це було питання поставлене на комітеті, і голова комітету чітко висловив свою позицію, що ми це повинні розуміти, і ми намагаємося скомпонувати 4 тисячі з лишнім поправок. Вони їх споріднено розглянули завчора і ще сьогодні зранку були, тому що я коли їхав, спілкувався. Біда в іншому. Наші фахівці з аналітичного центру громадської спілки Аграрного союзу України, Ірина Диденко, вона повідомила таку річ. Їй попав документ з поправками і з наслідками розгляду цих поправок. То майже 90% цих поправок комітетом відхилено і навіть не повідомлено частину членів цього комітету. Це з її слів. Тому ця інформація нас застережує і лякає, що якби наші парламентарі, користуючись можливістю монобільшості, не протягнули антинародний закон, який б запущений був би дуже швидко, що ми й не схаменулися б. Тому що я особисто вбачаю, що не доведи Господь, зайдуть на цей ринок одночасно такі, як ми, маловаговики, слабенькі, і важкі гравці, то це мені нагадує ринг важковика із легкою. І відомо, чим це все за 5 років може закінчитись. Тому громадська спілка має свою позицію. Я тут представляю не тільки себе особисто, як фермера, хоча моя думка майже співпадає із нашою громадською організацією. Чому? Земля сільськогосподарського призначення вже 28 років незалежності в економічній, як кажуть, в економічних категоріях в підприємстві відсутня як актив.
Розумієте? Тому всі розрахунки, які ми маємо взагалі в державі економічні, вони є не відображаючи реальних справ в аграрному секторі. Тому вирішити питання землі в рамках земельної реформи, тому що земельна реформа, я погоджуюсь з Владиславом, що не тільки ж у продажу, купівля, продаж, потім визначення, хто має право взагалі займатися сільськогосподарським товарним виробництвом на цій землі. Це теж повинно бути чітко визначено. Хто має купити, він має декларувати, звідкіля взяв кошти. І таке інше. Обмеженість. В цьому світі, вибачте, не фахівці вирощувати різноманітні сільськогосподарські культури, в тому числі овочі, ягоди і таке інше, які потребують дуже ретельного захисту і засобами захисту рослин, там не фахівець. Його і підпускати не можна, тому що ми замість продукту харчування ми можемо бути на ринок викидати отруту. Ми ж бачимо інколи період бахчевий, що вибрати останнім часом якісний кавун хочеться, да? І всі застережливо відносяться. Тому що не відпрацьовані ці всі механізми. Я вважаю, що час настав і період, який зараз ми сперечаємося, конкуренція думок і так далі, це нормальний демократичний процес. Я був на першому парламентських слуханнях, це було в 16-му році, недавно були 4-го числа і так далі. Люди в цілому у своїх виступах кажуть, ринок потрібний, так, але треба зробити оце, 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 для того, щоб зробити запобіжники. Знову ж таки, більшість фермерів, землекористувачів і так далі занепокоєний не тому, що він боїться купівлі-продажу землі, а тому, що він недостатньо кваліфіковано і, як кажуть російською мовою, переконливо, убедительно, поінформований. І недовіра до влади, яка формувалася між владою і людьми, вона настільки велику прірву має, що перешагнути оцей бар'єр недовіри і повірити в те, що, може, і наші урядовці і щиро хочуть добра для кожного селянина, для кожного українця. Але практика, життєвий досвід показує, що обов'язково обдурять. Отака позиція селянина. Можливо, на вашу думку, можливо, потрібно було завершити судову реформу спочатку, а потім... Судову реформу, не тільки це, земельну інвентаризацію. А з державною землею можна було б давним-давно вирішити це питання. Наша громадська спілка пропонувала передати пенсійний фонд і на прозорих торгах виставляти право оренди, і на місцях би орендували, платили, поповняли дефіцит пенсійного фонду. І земля, згідно 13-14 статті Конституції, була б дійсно, насправді, працювала на весь народ України. Хочу, пан, знаєте, моя сюди думка слідуюча. Є два методи роботи, людської роботи. Один послідовний, а другий паралельний. Так от послідовний, що перше, що друге і так далі, я думаю, що він уже вичерпав себе за роки існування незалежної України. І сьогодні потрібно працювати паралельним методом, щоб ішли всі реформи. Але земельна реформа – основа перетворень в Україні. Без того, щоб не здійснити цю реформу, ніякі реформи ні в освітній галузі, ні в законотворчій чи судовій, вони не будуть здійснені ніколи. Чому? Тому що от говорив Віктор Іванович про 5 тисяч цих поправок. Політично не може бути вирішено це питання, тому що з цих до 5 тисяч поправок 3 тисячі з чимось подала ця платформа «За життя». Да? І ми бачимо, як вони стоять на цьому.
Можливо, це штучно робиться, на вашу абсолютно думку? Абсолютно штучно. І вони самі говорять про це, аби затягнути процес. Що ми блокуємо земельну реформу всіми нашими силами. Те ж саме, те, що твориться в Києві сьогодні, творилося в Києві, це призив партії «Батьківщина». Або тому що Крулько... Але ж там і громадські організації брали участь. Не тільки, але вони проявили ініціативу, ця політична сила, і запросили на сьогодні всіх для того, щоб заблокувати цю земельну реформу. «Батьківщина» і платформа оця «За життя» – це дві зараз політичні сили, які популістичними і кримінальними, я би сказав так, і кримінальними формами. Ми не будемо так звертатися, у нас немає таких доказів, щоб так казати. Все ж ну, таки. Сьогодні ще немає, але Віктор Іванович сказав, що будуть розбиратися. Ще будуть розбиратися, хто там перцем бризав на міліцію і так далі, і так далі. Всіляко чинять опір земельній реформі, тому що вони розуміють, що якщо тільки земельна реформа здійсниться, так, як цього просять люди, і він правий, що люди готові до земельної реформи, що люди готові до ринку землі, але вони хочуть одного – прозорого ринку землі. Рівні умови, так? Прозорого, прозорого, не рівні умови, рівність вже була, прозорого рівні. І цей прозорий ринок землі формується потихенько, з великим напруженням, але він потихеньку формується. А от ви казали, що, ви казали, що є компроміс, так? От 3000 гектарів в одне обмеження, в одні руки. Були пропозиції, ми чули, що і 300 гектарів. Я вам скажу, хто виступає за 300. З економічної точки зору, це поняття 300 чи 500, як у Польщі, чи 1000 або 3000, як зараз пропонує в тому числі уряд, в тому числі пан Висоцький, в тому числі пан Мілованов. Воно головне не в цьому, кількість. Формується субстанція сільськогосподарського підприємства. Може, я трошки зараз економіку. Без того, щоб в балансі підприємства, в активній його стороні, не появилася земля, а зараз у нас, в наших балансах, земля не відображена. Орендна плата. І в активній стороні баланса європейських балансів всіх країн, 28 країн Європейського Союзу, Римська перша стоїть земля. І тільки землі. Що це дасть? От а далі в пасивній стороні наших... балансу стоїть власний капітал. І він балансується. Тоді ти... як сільськогосподарський підприємець, приходиш в банк, показуєш баланс. Дасть можливість брати кредити, так? Абсолютно. Дасть можливість не тільки брати кредити, а повністю господарювати своєю землею, власною землею, яка відображена і в компаніях по лізингу, і в спілкуванні з іншими. Обіг землі дозволяє створити сучасну, прозору, не тіньову, а нормальну економіку нашої держави. Ви ж дивіться, який тренд. Ми стали найбіднішими в Європейському Союзі на нашій багатійшій землі. Ну, хіба це можливо так господарювати? Ну, от, під час прес-марафону урядового сьогодні Тимофій Мілованов, міністр розвитку економіки, він казав про те, що будуть спеціальні програми, вони обіцяють для фермерських господарств, що будуть запроваджені таке, як страхування кредитів на землю, будуть компенсація відсотків держави, я так розумію, відсоткової ставки великої. От, чи ви чули щось про ці програми, справа які тому, вони що... хочуть, обіцяють запровадити? Да. Справа в тому, я буду говорити з власного досвіду. Всі ці обіцянки наших урядовців, в тому числі і цих урядовців, це цяцянки, нічим не під... 4 мільярди гривень вони обіцяють. А що таке 4 мільярди? Це сльози. Сльози, так? Абсолютні сльози. Знову, він же не сказав, Тимофій Мілованов, джерело появлення цих грошей. Джерело. Поки ми будемо брати кредити, переконувати наші банки, то нашу землю скуплять важковагіки.
ваговики. Розумієте? Це сьогодні ми переконані, що суспільство, фермери не готові купувати землю. Тобто немає грошей, ви так кажете, ринок, фермерів? Безумовно. Ринок потрібно запускати. Але ми пропонували. На першому етапі не така велика кількість буде бажаючих продати цю землю. Місцеві органи самоврядування. Я участвував в розпаюванні господарства. Я отримав пай. Я хочу його продати. З різних причин. Так? Звертаюся до місцевого органу самоврядування. І хай ці кошти, які вони на першому періоді, спрямують на місцеві органи самоврядування. Але ця земля у нього в оренді. На 30 років, наприклад. Але в договорі у нас записано. Незалежно від зміни власника, договор оренди залишається. Він як працював на цій землі, так і працює, тому що він орендує. А я захотів продати, пішов, продав. І земля в тих же Сполучених Штатах майже 50% належить державі. Нічого страшного. Укріпити орендні відносини на першому етапі, а потім, звісно, дозволити і 300, і ми ж не кажемо, що так мусить бути вічно, в розвитку ринкові відносини повинні відносити, земельні бути. І, а потім прозоро для тих людей, які живуть на цій землі, громадяни, ну, мають тобто, досвід. Від зміни власника оренда все ж таки залишається продовжує діяти. І таким чином, навіть якщо було неправильно щось з ДЗК, накладання меж і так далі, то вже вирішить громада. Громада, а не два пайовики, два власники, потім будуть чубитися. Ми боїмося чого? Чого боїмося? Що якщо піде от этот хаос, то будуть міжмежові війни. Ми сьогодні маємо міжмежові непорозуміння, слава Богу, не доходить до війн і так далі. Домовляємося, там вирішуємо своїми словами, я кажу, на чесному слові обмінюємося, знаходимо компромісні взаємовідносини, навіть нині діючі фермери на одній території. Розумієте? А якщо піде процес, і не доведи Господь, він буде неуправляємий, ви ж бачите, ситуація дуже хитка. Сьогодні дуже багато питань нашому уряду треба вирішити. І саме головне питання – це зовнішній борг. І хоч нам і розказують, що це робиться за благо селянина, не вірю по Станіславському, не вірю. Селянин, який хоче продати землю, і йому розказують, що якщо ти хочеш збагатіти, то ми тобі дамо реалізувати твоє 100% право продати, і ти зразу розбагатієш. Через 3 роки він прийде до мене або до іншого, скаже, дай на кусок хліба, бо я свою землю продав, а назад я вже її не поверну. Не всі ж будуть продавати. Можливо, люди захочуть залишити в оренді. Щоб на першому етапі відкрити ринок і реалізувати 100% право кожного власника землі, нехай відкриють для початку. А потім оцей ринок покаже, наскільки готова судова система, от ці всі держгеокадастри і так далі, професійно бути насторожі і супроводжувати цивілізованість цього ринку, а не хаосу і базару з рейдерствами. Сьогодні за останні 5 років настільки розвинене було рейдерство, що страшне діло. І скільки загинуло фермерів. Почому вони не сказали? Скільки за цей... Ну, ми не знаємо, системі... у вас є такі дані. По всі... Є такі дані. Такі дані є дуже багато. Я навіть знаю, я не буду тут в ефірі говорити, які бувають причини створення цих рейдерських захоплень, потім і не доведи Господь до вбивств. Статистика така існує, але вона закрита. І скільки невеличких фермерських господарств звернуло свою діяльність або передало корпоративні права більш трошки потужним і так далі. У нас за останні роки було ущемлення господарської діяльності на землі. Забрали 3 роки назад спецрежим ПДВ і таке інше. Це треба розглядати системно. Ми ж говоримо про що? Про... знаєте, життєдайний простір, землі сільськогосподарського призначення на територіях селищ, районів сільських,
це не просто товар, це життєдайний простір для життя я і діяльності громадян. Хотіла зауважити, що якщо все ж таки запрацює ринок землі, якщо закон ухвалять, то потрібно буде переглядати свої відносини орендарів з власниками паїв. Так? Потрібно буде офіційно укладати угоди, бо зараз, я так зараз розумію, я вам скажу, що не всі... Це неправда. Неправда? Це неправда. Це неправда, ще раз скажу. Не потрібні угоди? У нас. Заключені договори на підставі чинного законодавства, орендних відносин і рівень орендної плати по Запорізькій. Я буду говорити, яка орендна плата на руки в наших господарствах. 20 тисяч плюс. Це за що? За пай. Але пай різний буває за розміром. На сьогоднішній день, 20 тисяч плюс. Хтось більше, хтось менше. В основному так. Якщо брати з системи податків, то це в рамках одної тисячі доларів. Але орендна плата в всьому світі не є основним джерелом життєдіяльності селянина. Розумієте? Мусить бути створені умови для всіх бажаючих вести сільськогосподарське товарне виробництво на своїх землях, на селі, створивши умови самозайнятості. Якщо брати територію нашого Степногірська, то у нас, слава Богу, десь біля десятку діючих фермерів і десь десятка-півтора так званих одноосібників. І я вам скажу, це відчутно навіть, коли ми проводимо якісь свята загальні і так далі, всі гуртуються і дитячим садкам допомагаємо. Тобто вже склалося таке. І всі з насторожою відносяться. Одні, слухаючи телебачення, різноманітні пропагандистські, бояться. Я хотіла ще дамо висказатися пану Владиславу. От ще з приводу ціни. На вашу думку, за гектар, яка буде? От якщо прогнозувати. Я вже сказав, ми переходимо до другого питання про земельну реформу. Ми почти що завершили, що землевпорядкування проходить, об'явлені конкурси, в тому числі в Запорізькій області, на Держгеокадастр. Башлик сидить, голова Держгеокадастру, його перепідчинили. Держгеокадастр позбавлений тепер права займатися земельними відносинами. І вони працюють, і я думаю, що в січні місяці Запорізька область отримає нового голову цього. У нас зараз тимчасово виконуючий обов'язки. Про ціну, про ринок, ціна землі. На ринку завжди є дві особи, да? Один же ж продає, один купує. Чи навпаки, один купує, один продає. Поки що ми маємо такий інструмент, або важіль, або якби основу цих ринкових відносин, які називаються нормативно-грошова оцінка земель сільськогосподарського призначення. І вона визначена по всіх областях України, і в нашій Запорізькій області, я не буду до карбо, до гривні говорити, але десь вона до 30 тисяч гривень на один гектар. Від 24 до 30. Так. І от тепер про субстанцію сільськогосподарського підприємства і його екзистенцію, існування його. Без того, щоб земля не увійшла в баланси сільськогосподарських підприємств, подальший розвиток і галузі сільськогосподарства, і України він буде неможливим. Нам треба ринкову реформу проводити, приймати закон і розпочинати ринок. Є пропозиція. Це моя пропозиція. Я вам дуже дякую. Моє глибоке переконання. У нас є пропозиція повернутися все ж таки до урядового прес-марафону, послухати там зараз тривають запитання від регіональних журналістів, які знаходяться в студії, ми можемо перейти і послухати, а потім ще прокоментувати відповіді. Повторіть, будь ласка, ще раз, бо ми почули тільки частинку вашого питання. Кінець питання. Повністю повторіть. Я розумію, поїдне питання. Знову ж,
Коли ми говоримо про перепродаж, там будуть обмеження. А якщо ми говоримо, я зрозумів вашу суть. На слідуючий день можна давати її в оренду. Ви говорите про те, як гарантувати, щоб власник землі безпосередньо займався сільськогосподарським виробництвом, а не скуповував землі для передачі в оренду. Є певні дискусії щодо того, що покупець має мати певну освіту, розумію, але воно не працює по факту. Проживання на сільських територіях теж може створити прецеденти купівлі прописки просто. Все-таки, виходячи з тої точки зору, що якраз опробіток є більш прибутковим, ми бачимо, що це вдвічі більш прибутковіше, ніж рентна плата, має бути максимально зацікавлений власник обробляти. Але сама ідея для розділів цікава. То по перепродажу так, є обмеження. Щодо оренди, наскільки це принципово важливо обмежувати здачу в оренду, з нашої точки зору має бути цільове використання, то не може бути зміна цільового призначення. Тобто, відповідно, земельна ділянка має використовуватися для сільськогосподарського виробництва. Друге, має однозначно бути сплачені всі податки. І якщо ми говоримо про те, що будуть сплачені всі податки, громада отриматиме для розвитку сільських територій, буде цільове використання, буде виробляється агропродовольча продукція, що важливо для продовольчої безпеки, то з нашої точки зору не принципово, хто безпосередньо це буде робити. У нас і зараз, насправді, 90% виробництва побудовано на оренді. І ми бачимо, що це функціонує і показує гарні результати. Тому для роздумів ще подумаємо окремо, але з нашої точки зору оренду не варто обмежувати, щоб це буде просто критерієм, який знову буде стримувати інвестиції. Дякую, Херсона. Ми отримали запитання від регіональної філії Рівного Суспільного. Зачитаю його. Чи доцільно у законопроекті запобігти спекуляціям при купівлі продажу землі? Ну, ці речі, вони є подані як правки, є різні моделі, фактично два підходи можуть бути основних. Це оподаткування при перепродажу раніше, ніж зараз ми навіть бачимо по нерухомості є 3 роки. Знаєш, якщо перепродаж раніше, ніж потім 3 роки з моменту набуття, там додатковий податок 5%. Або, в принципі, обмеження буквально. Все-таки оподаткування більш є логічним підходом, бо буквально перше можуть бути різні обставини. Ну, фактично 7 років це довгий термін, можуть змінитися люди на житті обставини, яким унеможливить фактично вести безпосередньо сільськогосподарство. То, мабуть, варіант, окрім здачі в оренду, може бути дійсно продаж з певним оподаткуванням. Але це буде. Це є вимога така, щоб це було обмежена спекуляція, не подання практик, просто буде вибрано або фізичне обмеження продажу, або оподаткування. Продовжуємо наше запитання, є ще одне. Воно стосується оподаткування і оренди. Чи планується прирівняти ставку земельного податку для юридичних осіб середньої вартості оренди по району? Тобто, от в рамках взагалі земельної реформи. Є такі у вас думки? Чи так, розкажіть нам про це? Оце теж чи? Це має відношення, перш за все, до вартості оренди державних або комунальних земель. Тому що дійсно в свого часу було укладено досить багато довгострокових договорів оренди земель на 49 років під 1 чи 2%. Відповідно, це знову ж 3% місцевий податок і недоотримання. Так, це було підтримано на форумах з громадами, що необхідно зафіксувати рівень оподаткування, тобто сплати оренди сплатування, це плата використання державних або комунальних земель від 8 до 12% від нормативної оцінки за рішенням громади. Фактично середній рівень оренди, те, що там зазначалося, є 10%. Тобто є бачення, що необхідно вирівняти орендну плату за державні та комунальні землі у відповідності до середньої ринкової орендної плати за приватні землі.
Ну, ми вже повернулися. Я вітаю наших телеглядачів у студії. Ми вже з Суспільного Запоріжжя. Це триває урядовий прес-марафон з приводу земельної реформи. Ми тут обговорюємо також земельну реформу, якою вона має бути. Я нагадаю, що у нашій студії зараз це Віктор Грищук, представник громадської організації «Аграрний союз України», та Владислав Сергієнко. Він представляє, він голова громадської організації «Запорізька сільськогосподарська палата». Обговорюємо законопроект про обіг сільськогосподарських земель, який був ухвалений 13 листопада у першому читанні Верховної Ради. От наш вже спецефір завершується, залишилось там буквально 5 хвилин, ми вже багато про що говорили. От буквально я хочу вам дати по черзі наприкінці заключного слова. Все ж таки, от ваші сподівання, ваші дії, от ви казали, що є інсайдерська інформація, що цього четверга може бути вже друге читання, от що будете робити? Особисто я сьогодні виїжджаю в місто Київ, в столицю. Наша організація підготувала законопроект про аграрне саморегулювання. І ми пропонували його і пану Тарасу Висоцькому, і Роману Лещенко, представнику президента. До нас дослухалися, і завтра відбудуться загальні збори нашої громадської спілки Асамблеї аграрних палат України, тому що наша громадська організація входить в громадську спілку. І такі громадські організації створили Асамблею аграрних палат, і ми проведемо загальні збори, а потім у нас буде зустріч з представниками Кабінету міністрів, з представниками Міністерства економіки та сільського господарства. І я думаю, і на громадських слуханнях, на парламентських слуханнях я про це говорив. І я впевнений в тому, що цей законопроект про аграрне саморегулювання, тому що ніхто, окрім нас, аграріїв, не вирішить нашу долю. Не приїде, от приїде барин, і барин нас розсудить. Все, кончились ці барі. Ми повинні самі організуватися, об'єднатися і запропонувати, ну не барам, а слугам народу наше бачення. І я впевнений в тому, що вони прислухаються, і вони прислухаються і до наших пропозицій щодо аграрного саморегулювання земельних відносин і ринкових відносин в ході земельної реформи. Я плавно перейду з того, що сказав Владислав. Саме головне, щоб було на чому. Щоб так не сталося, як гадалося. Щоб земля дійсно залишалася в обробітку і власності українців. Ми глибоко переконані, що в уряду нашого хватить розуму і в парламентарів зробити все можливе і неможливе для того, щоб створити максимум умов, щоб ринок все ж таки відбувся, але він отак по щелчку не може бути відбудений. От. І дійсно, я інколи жартував, спокійно селяни, земля буде за вами, тому враховуючи можливість звернутися до власників паїв, власників земель, самообробітчиків нашої області, невеличких фермерських господарств, керівників і власників господарств, ми повинні бути небайдужими цього процесу, створювати на своїх територіях такі умови, щоб потреби гострої у власників землі, у орендодавців позбутися цього скарбу, який дійсно треба берегти і плекати над ним, в них не було. Якщо у людей потрібно якесь фінансове питання вирішувати, сьогодні ця земля визначена, це я говорю про пайщиків, у своїх господарів, орендаторів, звертайтесь до них, радьтесь, спілкуйтесь з іншими людьми, але з землею розставатися не можна. Не можна, як би важко не було, бо завжди на українській землі люди виживали, мали тварин, мали невелике своє особисте селянське господарство, воно годувало, і переживемо ми, дай Боже, і ці хвилі, і ці політичні, і неполітичні, як кажуть, інтриги. Я думаю, що
і завтра, і післязавтра. І це нормальний демократичний процес. Хочеться вірити, що наші правоохоронники не повторять таку помилку, яку сьогодні допустили, тому що я вважаю, що недопрацювання організаторів і тих людей, які забезпечили безпеку там під Верховною Радою. Якась неузгодженість, одні спочатку дали команду і дозвіл на розбиття намету, щоб обогрівались, другі заборонили, непорозуміння, і це визвало обурення, і, на жаль, є постраждалі. Хочеться вірити. Я скажу свою особисту думку. Ми всі втомились, вся Україна втомилась від війни, втомилися від оцих бійок, втомилися всі. Хочеться звернутися і до депутатів монобільшості, і до депутатів різних рівнів, щоб вони все ж таки дослухалися до думки тих людей, які віддали все своє життя, живучи в селі, і їхню думку обов'язково враховували. І більше вели, якщо хочете, пропагандистську, роз'яснювальну роботу. Дуже багато комунікації. Сьогодні ми, дякуючи вам, ви останнім часом дуже суспільне телебачення нашої Запоріжжя приділяє велику відповідальну увагу. Дай Бог вам здоров'я, ми надіємося, не останній раз будемо спілкуватись. Мета одна, щоб в результаті цієї реформи кожен громадянин України і кожен селянин України мав від цієї реформи зиск. І ніколи, щоб не сталася та біда, яку ми маємо у світі досвід, на землі цій жили і працювали в цьому комфортному українському просторі українці. Я вам дуже дякую, що сьогодні завітали на наш спецефір. Нагадаю нашим телеглядачам, що протягом 3 годин сьогодні ми говорили про земельну реформу, якою вона буде тривав паралельно урядовий прес-марафон. У нас було включення з київської студії. От тема дня буде обов'язково відстежувати події щодо земельної реформи. Стежте за нашими ефірами. Теми дня за новинами Суспільного Запоріжжя. Залишайтеся з нами.